А ось так, ось всіх вітаю, всім привіт. Хто тут є у нас у чатику вже? Ой, зараз як застрімимо, коротше, цей Xbox Game Showcase і все таке інше. Давайте, напишіть, в коментарі, хто що чекає. Я сподіваюсь, у вас є очікувані ігри, окрім Старфілду. Можливо, щось з The Elder Scrolls. Можливо, ще щось. І, коротше, ви зрозуміли. Тойво. Так. Сьогодні у нас прям, буде дуже цікаво, я сподіваюсь. А якщо ні, то принаймні ми з вами поспілкуємось. What's up? Нічого не чекаю. Бачу, вчасно закінчив місію DMC4. Найс. Чекаю, що шоу знову буде гімном. Таке очікування, це теж очікування. Так, окей. Радий вас всіх бачити. От прям неіронічно, як завжди, радий вас бачити. Тому що ви класні. От, і час, напевно, щоб перейти до основної сцени. До от сюди. Твінь. Так, 1000... От, давайте навіть спробую зробити отак. Має бути топ. Так, зараз гляну. Витримує. Все, ок. Добрий вечір, старий кіт. Чекаєш гру від Obsidian. Радий, оце цікаво. Так, Ворд продасть Skyrim ще раз. Привіт, Адріан ZP, привіт, Денис Корбатюк, радий вас бачити. Так, Назар чекає тест, Starfield, Stalker навряд чи буде, але хотілося б сподіватися. Може, якісь доповнення до Діабли. Привіт, Рінат Джоріс. Рендеріс. Ок. Так, ніби все ок. Налаштовано. Зараз усе єдине, що... Оп. Ой, аж 33 людини мене дивиться. Найс. Круто. Так, що там ще пишуть? З року в рік чекаю Fallout і Bully 2. Bully 2, до речі, нібито. Скоріш за все, навіть у якійсь розробці. Але це не точно. Так, Бейкері очікує Skyrim і Evil Within. Ага. Родіон Титан, привіт. Влад Кубік, привіт. Йой, не прийду, бо буду на сракомпоті. Курко запише. Нічого страшного. У нас свобода вибору, так би мовити. Стрім можна подивитися буде і в записі. Ви розумієте, що Apple Vision будуть лише мобільні іграшки. Ок, зрос. Дивлюсь, хулі не дивитись. І то вірно. Каже Андрій Сусак. Вольфенштейн має бути. Побачимо щодо Вольфенштейна. У нас лишається 17 хвилин. Можете випити кави і все таке. Сракомпот – це простір у Твіттері, який щотижня відбувається, і який веде користувач з ніком Степан Срака. От, якщо коротко. Щось очікую, але зрозумію, як побачу. Привіт, Микита Іваненюк. Привіт. Радий бачити. Так, і всіх інших теж радий бачити, з ким не привітався. Чуєш, що ти пішов знайомитися з Елін на сракомпот? Я не пішов, я тут з вами. Мені пропонували, насправді, кликали, але сьогодні вирішив, що треба пострімити подію, яка раз на рік відбувається. Чи декілька разів на рік, але... Коротше, та. А Елін я колись і вживу бачив, до речі. Її виступ. Повинна бути нова гра. Так, секунду. Зараз дещо зроблю по роботі.
5 хвилин і повернусь. Ой, не це. Оце. Завершення, блін. Ні. Нам такого не треба.
Так, всім привіт, я тут вже. І пам-пам. Переходимо. Зараз я відкрию ваші коментарі. О, привіт, Богдандер. Правильно читати, правильно? Привіт, Богдандер. Навіщо ти отож жмеш в спортзалі ті 90 кг, якщо за Ілін не знайомишся? Реально. Андрій Сусак встиг, молодець. Єрза мені сподобалась, якщо буде 6-та частина. Ага. О, Марічка Бджоленя, тут привіт. Радий бачити. Андрій Тищенко. Теж привіт. Мене чутно птахів за вікном, прикольно. Ну, в мене просто вікно трошки відкрите. Ну, зараз прикрию. Сек. Так. Прикрив. Має бути менш чутно. Таке буває. Паперовий лист, привіт. Андрій Сусако, то буде інфаркт сраки, якщо покажуть Stalker 2. Реально, а Mass Effect можуть показати? Хто зна, хто зна. Хоча я сумніваюсь. Оманідіум, привіт. До речі, Rendaros, що можеш сказати про Octopath Traveler 2, бо руки чешуться її купити. Блін, нічого, на жаль, не можу сказати. Бо не грав. Так вже сталося. Ай. У нас лишається 9 хвилин. Ай. Це зараз я стільчик придвину, блін. Отак от. Ніби норм сиджу, ніби норм це його, все. Сек. Отак, все. Поставив мікрофон, щоб мене було ок чутно, і я міг сидіти зручно, щоб все бачити, все чути і все ок. Так, казали, що не покажуть Stalker 2, здається, офіційно. Ну, 46 людей. Ого, найс. Оце онлайн, оце я розумію. Оце тема. Круті. Привіт, Михайло Сальницький, привіт. Бачив, ти писав, але я забув. Тоді відволікся. Так, що там ще? У нас Демуркот пише мої вітання, лайк протиснув, комент вліпив, клас. Денис Корбатюк чекає нову RPG від Obsidian, було б дуже круто. Угу. Повинна бути нова гра від Moon Studios. Угу, фанат Орі. Блін, треба пограти. Минулий шоу-кейс для мене був нудним, сподіваюсь, цей буде жвавішим. Побачимо. Принаймні, якщо що, у нас ще буде PC Gaming Show. Привіт, а де Сталкер? Вдома. Спить. Так, ну що ж. Лишається 7 хвилин. 7:24. Просто дивлюсь з українських блогерів, взагалі ніхто не грав в Octopath. Ну окей, буду тоді першим, напишу огляд кутку на часі. О, давай. Ніколи, так би мовити... Коротше, молодець, що будеш першим. Не забув фразу. Без вебки буду, так, щоб повністю бачили всю трансляцію цього разу. Ну, типу, щоб ніщо не відволікало від трансляції конкретно саме. Будуть лише мої коментарі цього разу. От. Сталкер в Чорнобилі. Старі Фейбл грав. У першу трошки буквально побігав. У другу теж побігав трошки. Сподобалось. Та й перша, в принципі, норм, але я грав, блін, оцю, як її...
Не оригінальну першу, а ремастер оцей, він мені не дуже зайшов. Ну, побачимо, може ще якось пограю. А якщо Fable буде, це класно. 50 людей на трансляції. Отакої. Оце я розумію. Так. Отаке от у нас очікування. Отаке. Прямо отаке. А що чекаєте від PC Gaming Show? Не думав на твічі стрімити інколи. Думав, але мені, блін, ще з твічем треба розібратися, там треба час. Ой. Думав рестрімити, ну, типу, і на Twitch, і на YouTube одночасно. Навіщо когось шокувати, якщо стадо купить недороблений продукт на хайпі? Окей. А, Twitch, господи, я вже думав, блядь, на тебе, Андрій Сусак, вже щось... Я подумав, вже ти на мене гониш, знаєш. Twitch параша яка... Ну окей, ну, типу... Тоді, бач, на Ютубі стрімлю. Угу. Makes sense. Цікаво, буде продовження Halo, а то після Infinite все затихло. Блін, ну треба у всі пограти. Треба пограти в усі Halo, я от нещодавно купив. Та, хай Бог милує. Нещодавно купив колекцію Master Chief Collection. Треба пограти. В принципі, це слоган презентації Юбі. Хай Бог милує. Так. Там суцільні проблеми, розробники розбіжалися хто куди. А в тебе без відставання трансляція? Хто знає. Можливо, трошки, але, типу, там буквально на півхвилинки може бути. Головне, що не відставання від моїх слів. Привіт, Абунга. Master Collection на знижках у Стімі, але щось сикотно. Давай, коротше, огляд, варто воно чи ні. Ну, побачимо. Окей. Лишається всього 3 хвилини! Капець! Ренат, я бачив твоє повідомлення щодо коопу. Побачимо. Може бути, може навіть на стрімі. Я, правда, не шарю у Хейло настільки. О, Роман Бугайчук, привіт! Як і обіцяв, ти прийшов. Клас. Найс. Радий бачити тебе. Дуже радий бачити на стрімі. І у чатику. От якраз буде розумна людина 100%, з ким можна обговорити. Ні, ну насправді тут всі розумні. То просто ще один знайомий. І теж який шарить у іграх. Добряче. Ну тут всі, в принципі. Якщо ви мої підписники, то ви шарите у іграх. Так, на Твічі треба фільтрувати базара, то ага. Ну, типу, я читав про це, чув про це. Apple випустили VR-окуляри. Якщо це рестрім з YouTube, Xbox, то чи не можна включити швидкість 2х та нагнати трансляцію? Ні, не можна. Як я можу швидкість саме трансляції, яка прямоефірна, зробити швидко? Це Unreal, такого навіть от я... Слухай, ну є тут ніби таке, але ні. Я навіть не буду експериментувати. Бо, ну, це, по-моєму, Unreal, що у нас працює. Але наступного разу десь спробую, аж цікаво. Але не хочу. Може і можу, але не хочу. Так, треба оце прибрати. Чик. Все, прибрав.
От коли презентували новий сайт-скролер по Принці Персії, я подумав, що доволі іронічно, що серія, яка вийшла з Принца Асасини, ну, прибили принца. Ага. Ні, це пряма трансляція. До речі, лишається менше хвилини, у нас вже екран. Прям такий хоба і повноекранний режим з надписом Xbox Game Showcase. Переклад за можливості, якщо я там буду встигати, може і буду перекладати. Ну, а так побачимо. Більше тут буду коментувати те, що побачили. Ну, окей, давайте будемо не на швидкій, в будь-якому випадку трансляції дивитися. Чому? Тому що хочеться дивитися в правильній швидкості, як задумано. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опа. І одразу з трейлера. Ого, 18+, щось буде. А Церо, це означає, що це буде якась японська... А, ні, це загалом для всіх, походу, ігор. Коротше, це буде якась японська гра, скоріш за все. Дейв. Ентузіаст овочевий. We've all seen them, haven't we? Swanning about the place with their disproportionately high cheekbones and comically massive weapons. Roughing up bandits because they like to rough up bandits. Написано було, що це actual in-game footage. Графонисто. Щось знайоме, я ніби десь бачив цього чувака десь. Wafting around mythical creatures. And that's what they are. Wafters. Yeah, well done. You see, I'm not here to slay legendary beasts. I'm here to conquer the vegetable. Not a euphemism. Це, походу, Fable, та. Це Fable. Зробив голосніше. Це Fable, блять, от 100%, це він. One moment. Додав звуку. This is awkward. Yeah. Чи не Fable, блін, але дуже схоже. Fable. Це Fable. Це він. Найс. Щось будуть якісь приколи зі зменшенням і збільшенням. Побачимо. Прикольно. Game footage. Death don't have no mercy in this land. Death don't have no mercy in this land. You come to your house and it Ще звуку. То можу. Але буде мене перекрикувати, скоріш за все. Додав. Shaking bones. Been a while. So,
Навіть не знаю, що це. Сподіваюсь, не DLC до цього самого, блін. Redfall'у. Teeth like knives. Ні, ну це явно ні. Тільки за стилістикою подумав. No. Well, hey, how about you guys? No? Nobody? Not helpful. Sneaky. Схоже на стиль Telltale, до речі. Але навряд це він. Це від них. Well, they come to your house and it won't stay long. Well, you look in the bed and somebody South of the Midnight. Вийде у Steam, на Xbox Series X та S та одразу буде у Game Passі. Та, ця гра у 20 FPS, можливо. Принаймні трейлер був. World premiere. These are dangerous times. Massive At least Entertainment. that's what I hear. The Empire? О, Star Wars. They're everywhere. But the world here Зоряні війни. belongs to the syndicates. Так, від Lucasfilm, до речі. Непогано. I want to survive. Але I have to play their game. сподіваюсь, це не карткова гра буде. Looks like I'm all in. Так, Game Pass є в Україні вже. On second thought, I'm out. Ну, який спін-офф Star Wars знову. Від Ubisoft, до речі, та Зоряні війни від EA ми вже бачили, тепер від Ubisoft. Принаймні студія Ubisoftівська. I've been held back my whole life. And now, Ні, не від Quantic Dream. I just need a chance to finally be free. Wherever that takes me. I'm here to offer you a way out, okay? Get off my ship, Jalen. Покажіть вже геймплей. Give me a chance. Джейден? You have to trust me. It'll be dangerous. Це Джейден Кор зі If Star you pull Wars. this off, you'll never look over your shoulder again. Вона сказала, вона його Джейденом назвала, по-моєму. Джейден Кор — це протагоніст Jedi The Academy. underworld shows no mercy. But it's a big galaxy out there, and I'm gonna risk it all. Але тут, по-моєму, вже не... Хоча ні, там це епоха та сама. Outlaws. Star Wars Outlaws. Вийде на Xbox Series X та S. Поки не знаємо, чи ексклюзив, але на них точно вийде. Так. Покажуть геймплей нам на Ubisoft Forward. South of Midnight, Трансляції. Star Wars Outlaws. Welcome to our first ever double feature, the Xbox Game Showcase, followed by a deep dive into one of the most important RPGs ever made, Starfield. О, Gaming is the most powerful of all entertainment. It transports, it challenges, it connects us, and it's just incredibly and awesomely fun. That is why Team Xbox is committed to building the greatest place to play. By partnering with the most ambitious of game creators, and by Щось буде по unleashing the Starfield'у. power of the gaming community, enabling all of us to play the games we want with our friends anywhere, from mobile devices to PCs ну це to ведуча, consoles. це ведуча. The lineup we have for you today is just incredible. These are the works of the very greatest creative teams from around the world. We made this show
for you. The largest, most engaged, and globally diverse fan base in Xbox history. Та, плаття хромаке, я теж You про are це the подумав. heart and soul of Xbox. Your passion drives us, and you are the inspiration for the visionaries Зараз whose вона games we розповідає, showcase today. як поважає From гравців. me and all of the team at Xbox, І як thank you. Xbox їх поважає і дякує їм. This next game is from Thunder Lotus, the award-winning studio behind Spiritfarer, who've gone back to their combat roots with an amazing co-op raid-focused action game that is uniquely theirs. Так, гра під Alright, назвою everybody. Thunder Lotus. It's time. World premiere. Окей. 2D, прикольно. Ізометрія, не знаю. І, походу, мультиплеєр. Окей, щось схоже на цю гру на Йотун. Можливо, від тієї ж студії. От воно прям Pick up and raid. Схоже, буде або кооп, або можливість, типу, керувати своїм загоном. А, 33 гравці кооп. Ого. Окей. Так, Thunder Lotus це студія, походу. Це я тупанув. Face the Wrath of God. Так, все правильно. Схоже дуже на Йоту, на капець. Але та, і на Хейдес теж. І це в нас 33 безсмертних. Вийде одразу у Game Passі, а також, звісно, на Xbox Series X та S. Чому в тенденції продуктивності вже 2 гри в 20 FPS? Це Next Gen такий. Ну, зараз графоном нікого... О, Payday! Зараз графоном нікого не здивуєш, хотів сказати. Payday, до речі. Payday 3, походу. Everybody hit the floor. Та, там же ж давно вже анонсували Payday 3. Зараз, походу, це геймплей новий. Трейлер. Якщо чесно, я, як людина, яка грала у Payday, поки нічого нового для себе не бачу. Ну, окрім оцих штук, які вони ставлять. Хоча турельки, по-моєму, там і так можна було ставити. Хокстон буде. Payday 3. О. Вийде 21 вересня, буде у Game Passі. Та, дуже схоже на другий Payday. Ну, музон в трейлері це бляха прогрес. World premiere. Світова прем'єра. Знову. Атлус. Щось персона, та? Персона. Ремейк персони, чи що? Чи нова персона? Чи новий Shin Megami? А, персона. Це, походу. Я не розбираюсь, але схоже, що це, по-моєму, третя. Ремейк третьої. Так, це ремейк третьої. Ну, а з графоном п'ятої, в принципі, нормально. Інтерфейсом більше схожим на п'яту.
Ну, щодо ремейків першої і другої, вони дуже-дуже відрізняються від тих персон, які зараз сучасні. Тому не знаю. Так, окей. Асасин. Та? А, господи, це Skull and Bones чи що? Тільки не кажіть, що це Skull and Bones. Що це Асасин. Obsidian. Ні, це не Асасин. От якраз Денис Корбатюк чекав. РПГшка. Угу. І воно буде навіть від першої особи. Прикольно. Це щось за всесвітом Elder... О, фути, господи, не Elder Scrolls, а цей Dungeons and Dragons? Dungeons and Dragons? Це ж точно не новий з Elder Scrolls. Forge. Your. Я думав, це назва гри Forge. Destiny. What are you gonna do with it? Ну, епічно, епічно. Так, це Avowed, правильно написали. О, Rare, клас. Це творці цей, як його, господи, Banjo-Kazooie, але це про Sea of Thieves, так, господи. Я вже понадіявся, там, Killer Instinct, Banjo-Kazooie, а це Sea of Thieves знову. Походу, масштабне доповнення. Ну ок. Ага, колаборація з The Legend of Monkey Island. Треба, до речі, якось пограти вже, блін. Взагалі, у неї. So tell me, which ship is right for you? A big ship, a luxury ship, a ship with just a splash. Та, Lucasfilm, бо Lucasfilm вже ж, по-моєму, робили якраз Monkey Island, чи ні? Стоп, чи це я про що? Ні, стоп, Lucasfilm тут не було. То я поплутав з іншою. Грою, з цим, блін. Full Throttle. The legend of Monkey Island. The Chuck has turned the memories of this island into a prison for Guybrush. Ну от я не знаю, чи як воно дешево, чи це норм для Sea of Thieves, тому що не грав взагалі, не в темі. Ну, треба пограти і, типу, тоді буду мати думку. Тут же ж у них вже навіть була колаборація з Піратами Карибського моря. Там показали лого Lucasfilm, хіба? Я не пам'ятаю, ну окей. Ну ок, так, робили Monkey Island. Все, ок, зрос. Добре. Тоді, так, бачу тепер Lucasfilm Games, ви праві. Я щось стопнувся на цьому логотипі Rare і все. І коли побачив Sea of Thieves, мене вже відключило. Asobo Studio. The next generation of Microsoft Flight Simulator. А, ок.
Microsoft Flight Simulator буде, походу, так? Так. Де ми можемо літати за пожежні літачки. А, дешево тут ти про Авовт писав, зрос. Так, можна буде грати за гелікоптери, які переносять вантажі. За повітряну швидку допомогу. За полив полів. З рятувальників гірських. Авіація, яка зі стрибків парашутів. Будівельна авіація. Ну окей, якщо це Microsoft Flight Simulator, то він дуже-дуже, скажімо так, піднявся в моїх очах. Мабуть, це цікавіше. Air Racing. Glider Pilots. Ага. Гоночки. Оце все, для чого використовують літаки, все це буде можливо у цій грі. Уявіть собі. Небо кличе. Microsoft Flight Simulator 2024. Ну, такий непоганий глоуап, судя по тому, що як вони себе зарекомендували. Напевно. Можливостей буде багато для цінителей. Ого. Це якась футуристична. Це щось з цієї, як і, блін, з Дюни? Походу так. Це теж буде Flight Simulator. Starfield. Ні, це не Starfield. Це із Дюни, та. Я хоч і не шарю в Дюні, але я зрозумів, що це з неї. Тобто там можна буде покататися на оцій штуці з Дюни. Зараз нам про Hellblade 2 розкажуть. When we first showed gameplay for Hellblade 2, it was a look at some of the game's cinematic and immersive action, where Senua faced off against a gigantic troll on the Icelandic coastline. Today, we're taking you deeper into Senua's story, her personal quest, her unique perspective on the world, and the intimate journey that awaits you in Senua's saga. What you'll see today is all captured by the team on Xbox Series X. Геймплей нам покажуть записаний з Xbox Series S. Навіть не X. Уявіть собі. She can feel them slipping through her soul. Ні, навряд DMC Devil May Cry покажуть другу частину. She's here to find them. Якщо вже роблять класичні ігри серії. Well, it's never so simple, is it? Wisdom has a price. От видно, до речі, що це не пререндер. Part of you that darkens, and a part of you that dies. Over there, that pool. I can feel them. Feel them everywhere. The lost ones. They are watching us.
happen? It's time to find out. How can we make it happen? It's time to find out. Why are they watching? It's time to find out. What are they waiting for? Senwa, what are you waiting for? I'm here. Watching. More than one. Where are they? Where are you? What do they want? I don't like it. I'm scared. This is too much. Their eyes everywhere. Can feel them boring into her. What is she supposed to do? Do something. Ask them. What do you want me to do? Our souls fought through hell to find us. You were lost. Not anymore. Are you ready for what you will find here? What we will find. What if it's all for nothing? What is that? There. They are waiting. There. It's them. It's you. What will they do to her? What will we do to us? Touch it. Feel You're mine. your voices. All the parts of you that are broken. Звісно, дякую за катсцену, але я хотів би і геймплей побачити. Rage. All the fear. Everything I've seen. Everything I've done. Has led me to Ну, this place. наскільки я знаю, перша Hellblade теж про шизу. Say it. You are Там, ready. типу, Tell them. I am here. Now. тому... What if we get lost forever? What will happen to Та, Series X, ну, Happen to you? я вже думав на I will S. not let them down. Типу, вони такі вирішили. They know. Go. Нам показати, на що навіть S здатен. Senua. Ну, отак от. В 2024 році вже буде, і буде у геймпасі одразу. Тому чекайте. Це був геймплей з Xbox Series X. О. Рюга Готоку. О, Якудза! Якудза 7, чи 6, чи 5, чи яка вже, господи? Яка вже? По-моєму, 6 має бути. О, клас. Оце я розумію. Найкраща частина з презентації. Блін, ну це нагадує оце цензурування його, цього, блін, вона така, класний хуй. Нагадує цього самого. Блін, Остіна Пауерса. Початок, по-моєму, другої частини, як він там. Якраз теж предмети його всі цензурують, його пеніс. Ну так, вона вже називається Рюга Готоку. Але о, всі такі. Дивись, що це в тебе? О, ні. Так. І після цього нам ще щось кажуть про сексуалізацію жінок у іграх. Так, Like a Dragon. Ну так, Like a Dragon воно вже, типу, називається. Не Рюка Готоку. Так, Bethesda. Щось по Fallout. Але 76? Сподіваюсь, це не оновлення до 76-го.
О, знову цей Cuphead. The fruit of years of prudent progress and determined reclamation, and 15 million dwellers worth of keen imagination. From the heart of West Virginia to the depths of the pit. Так, ну це точно не якась велика гра по Fallout. Тому що тоді б трейлер був інший. Та, це якесь оновлення до 76-го. There are relics to uncover from a time before the war, along with loads of friendly folks to meet and enemies galore. Our world is always changing, greater foes are overthrown as we embark on Невже вона ще жива, блін? Fallout 76. Я ж пам'ятаю, що там був, типу, один з найгірших релізів взагалі в історії. You've seen it all, eh? Well, how about this? Pack your bags for an escape of Epicurean. В смислі, сподіваюсь, ну в прямому, блін, 76 Fallout, це ж один з найгірших Falloutів ever. So there you have it. Now you know. There's a million ways to make the wasteland your waste home. And when you hear adventure calling, when you're looking for some kicks, answer the call of Vault. Answer the call of Vault. Answer the call of Vault 76. Play it now with Xbox Game Pass. Я не думав, що її взагалі досі продовжують. Коротше, це було про те, що вона у геймпасі. Тепер Fallout 76 буде у геймпасі, живіть з цим. Так, а це що, Souls-like? Ага, Capcom. Опа. Це що, Онімуша новий? Це ремейк Онімуші, може? Було б класно, якщо так. Ні, це не схоже... Ну, і схоже, і не схоже на Онімушу. Це точно не ремейк. Ну, але якщо Capcom, то прикольно. А, це може Monster Hunter, оновлення якесь. Хоча ні, навряд, це щось взагалі. Ну, дуже прям вайби Онімуші. Прям капець. Геймплей в цілому, ну, типу, слешер. Ну, класно. Тільки, пліз, нехай це не буде Souls-like. Нехай це буде слешер. Красивий такий, класний азіатський слешер. Тому що вже виглядає так. Pass of the Goddess. Цікаво. Оце мені цікаво. Воно на Re-Engine, до речі. На рушії. Тому як на рушії Devil May Cry і Resident Evil. Тому цікаво. General Motors' historic commitment to performance is embodied in two of its iconic brands, Chevrolet and Cadillac. The V-Series.R elevates Cadillac's competitive spirit to a whole new level with its thunderous V8 and hybrid power. The legendary Corvette has been a celebrated champion for decades. Щось по Форзі, напевно. The all-new Chevrolet Corvette E-Ray continues that tradition. General Motors is proud to usher in a new era of competition with the innovators behind the Походу, new якесь доповнення до Forza Форзи, чи якась ретро-Форза. Forza Motorsport and General Motors are pairing their strengths in technical excellence and sophisticated modern design to take Ну, bold не steps into ретро, the добре, future це and як bring that він сказав. experience to gamers. Щось по Форзі точно. I'm thrilled to welcome the Cadillac V-Series.R and the Corvette E-Ray
to the home of competition. Так, Forza Motorsport. I know you're ready. You've got this. Ну, найс. Тобто Forza повертається знову до витоків, це круто. Я грав, щоправда, тільки у Horizon якусь на Xbox 360. Was your best lap yet. This is my timeline. Forza Motorsport вийде 10 жовтня 2023 року і буде одразу у Game Passі. Тому грайте з геймпасом. Знову каже нам Xbox. І щось нове від Bethesda. Невже The Elder Scrolls? Але це, скоріш за все, онлайн. Так, це The Elder Scrolls, але я думаю, що це доповнення до... Так, це доповнення до онлайну якесь нове. Не будуть же вони отак, типу, хоба, і новий The Elder Scrolls викочувати. О, локації з цього, з Моровінду. Хтось грав, до речі, The Elder Scrolls Online? Як воно варте взагалі того, чи ні? Самому цікаво. Бо я якось по мемошкам не цейву, але це типу платна мемошка, і я думаю, ну, явно тут буде прикольне щось. Угу, нормально, вже дуже застаріло. Ну, те, що років 5 анонсували, то нічого. Skyrim досі ж можна грати. Угу. Прямо на старті було цікаво, то закинув через 2 місяці. Грав, але не дуже зайшло. The Elder Scrolls Online Necrom Shadow over Morrowind. Отак от. Blizzard Entertainment. Overwatch чи що? Та, Overwatch 2. І чим нас Overwatch, типу, здивує? Дуже цікаво. Сюжетний режим? Невже? Чи івент? Скоріш за все, івент. Ну, побачимо. Походу івент. Не можуть же вони таки викотити сюжетний режим одразу, коли вони до цього казали, що таке крінва. Ну, поки це все катсцени, типу... Flashpoint, нова мапа. Угу. А, новий режим гри. Ок. Hero Mastery.
Ну, якісь челенджі. Кооп-івент. Окей, сюжетні івенти на кооп. Про що я казав? Ну от і я ж про те кажу, що сюжетний режим скасували. Firing Range. Окей. Story Missions. О! О! Story Missions. Ну, диви, це точно не сюжетний режим, але, ну, типу... Те відчуття, коли офіційні ролики другого виглядають гірше, ніж відоси Road 4, та. Івент по типу Man vs. Machine з RTF. Ну, масштабніше явно. І ще стартер-пак нових героїв. Ну, таке. Не знаю. У мене довіри до Overwatch вже майже нема. Атлус представляє. Опа! Ага, ясно. Чибі гра по персоні. Ага, покрокове щось. Прям як стратегія. Типу XCOM. Чи персони, фути, чи цього XCOM, чи щось навіть як Fire Emblem. Unfortunately, returning will be no easy feat. Somewhere deep inside, I know you realize things can't go on like this. Пророкую, що ця гра 100% вийде на Switch. Так, Persona 5 тактика. Отак от це називається. Bethesda. Ух ти! Невже тепер Starfield? Невже Starfield? The wonder is not that the field of stars is so vast, but that we have measured it. Оце дуже цікаво. Та від творців Skyrim та Fallout 4. Новий всесвіт. We're all here because we're committed to the biggest question of all. What's out there? Що там? Найцікавіше питання для людей цього всесвіту. You're part of Constellation now. Part of our family. Красивенько. Бачу ті ж, блін, лиця з Fallout 4-го. Беземоційні. Але все одно красиво. Another great secret the universe is asking us to unravel. Human settlements throughout the galaxy could be at risk. О, нарешті, геймплей, блін. Нормас, геймплей прям такий екшеновий буде, класно. Прикольно. Щось типу кіберпанку вже. Whatever lies at the end of this road will change humanity forever.
Коротше, очікуйте is where we belong. Mass Effect, але більше, ніж Skyrim, з більшою можливістю дослідження і, можливо, схоже на Cyberpunk. Так, 6 вересня вже? Ого! Капець, я в шоці. Ця гра вже скоро вийде. Капець. World premiere. Ні, трейлер насправді хороший. Нормас. Так, а це в нас що? Ну, типу, показали графонисту гру. Можна вже показати щось і попроще. Мене вже, якщо чесно, оця пластилінова графіка вже починає харити. Тому що вона вже, блін, у кожній 5-й інді. Або напів-інді і щось типу... Don't not. А, ну, ясно. Якраз від студії, яка спеціалізується на пластиліновому графоні. А саме Life is Strange. Ну, графон ніби прикольний. Фу ти, блін, геймплей ніби прикольний. Правда, він в основному... Коротше, це... Якщо тут буде упор саме на скелелазінні, це буде конкурент Death Stranding, де упор на ходінні. Ну, побачимо. Jacent. Сталкера не було. World premiere. Світова прем'єра, блін. Secret Mode. Студія. Chinese Room. Щось про морько. Акула співає, напевно. Це що, база з цього Metal Gear? Та ні, не Metal Gear точно. Still wakes the deep. Ну, не зрозуміло, але від норм студії, тому, напевно, буде ок. Скоріш за все, це в мене стілець, блін, скрипить. О, знову гра у селшейдінгу тепер вже. Теж у графоні попроще. Вони показують гру з графоном крутим і попроще, крутим і попроще. Так, тут вже щось навіть з мечем. Угу. Ну, ніби прикольно. Посередньо, але прикольно. Стиль графіки класний. В принципі, виглядає красиво гра. Оце вже якийсь зельдоїд, походу. Ні, чи ні, стоп. Дивіться, тут є і ізометрія, і не ізометрія.
Гра з камерою Dungeons of Hinten... Коротше, ви зрозуміли. Опа, не. Це хто? Це хто? Це ж це його доповнення до Сайберпанку, звісно ж. Та. This new adventure reunites Johnny and V on a dangerous spy mission and introduces Idris Elba as secret agent Solomon Reed. It's really amazing to share this. Буде навіть на озвучці Ідріс Ельба, каже Кіану Рівз. As a player, you'll get to visit Dogtown, an unexplored part of Night City, and rescue the President of the new United States of America. Expect a massive expansion, twists, secrets, and plenty of stuff to do. I know the team at CD Projekt Red just keeps raising the bar when it comes to telling cinematic stories in video games. And I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S. Це графон. But enough talking. Так, досить розмовляти. Зараз нам покажуть. To give you and introduce the official trailer for Phantom Liberty. Check it out. Check it out. І побіг собі. There's got to be a way out of this. Johnny. Johnny. Yes, Papa. There's nothing can stop that. V. Та, він постарів, звісно, сильно. I'm an NUS intelligence analyst. I know about the bomb ticking in your head. And I can save your life. What's the catch? I need you to get to Dogtown. Attention all Dogtown residents. The President managed to crash her Space Force One into our humble district. Man's got 1,001 reasons to want Myers as a hostage. Sleeper agents. Time to wake them up. So NUSA's tossing us back into the fray, huh? Stay sharp. We're in the wolf's den now. Get Myers out of there. Time to evac. Her safety is the top Ну, чисто priority. сюжетне доповнення, по суті, нічого інноваційного, але, ну, прикольно, це ми чекаємо. Someone ratted us out. You know, V, treason. Ну, до речі, он сам Ідріс Ельба. It's a charade, V. Wherever she goes. Не тільки озвучений, а ще й його Just want лице. what Songbird promised me. The cure. The situation's changed. You need to know if you're with me. Illusion of freedom draws in the desperate. Pick your truth, V. Блін, шкода, що акторів з цих, блін, Put it to someone's head. господи, Pull the trigger. з Blade Runner тут немає. Оце було б капець, як класно, я б такий, воу. Так, ну ок. Красиво було. Нормальні анонси тут, ну, типу, не над таке, але вон Starfield, DLC до Cyberpunk було норм. Що там ще було норм? Ну, оті декілька ігор були, типу, теж норм. З Blade Runner, ну, блін, я би цього самого, як його, блін, не Райана Гослінга. Чому я все забуваю, блін, як називається? Гаррісона Форда там, наприклад. Це було б прикольно. Так, у нас же ж тут нова гра. Новий містобудівельник. Будівник. You make it happen.
Соболівна гора, де фактично все є, що потрібно для любителів жанру. Я не те, щоб ніколи не розумів, але ти робиш міста. You make cities. Ага. City Skylines, блін. Я думав, там взагалі якийсь новий цей. Ну ок. Симулятор кличка, блін. Світова прем'єра. Знову. Атлус. І знову персона. Капець. Ну, щось таке, чи що? Чи не персона? Що, якщо ми живемо не тут, а у їх утопії? Це персона. Чи що? Графон персони. Та, ну знавці. Ні, стоп, це не персона. Це Шин Мегамі щось. Але це не персона. Від творців персони 3, 4 і 5. Нова фентезійна драма. Так, це СМТ. Метафор. Окей, щось взагалі нове. І буде аж у 2004 році. Метафор Господи, я не встиг навіть прочитати. Ну окей. Нічого. Ну, всесвіті, те, що це може бути у всесвіті СМТ, не виключення. Але щось кардинально нове. Та, ігор від Атласу багато. Стоїк. Humanity's cities have fallen. Our people's only means of survival знову аніме. is to seek sanctuary here, in the Belfry. You must explore this world to find the origins of this evil. Якісь дивні покемони. And bring hope back to our people. Щось коопне. Воно буде отаке? Типу, з боковим... Типу, як бітемап. Тому що виглядає просто як такий боковий бітемап. Together, you can save humanity. Towerborn. Ой, настільки цікаво, що я аж позіхнув. Буде у 2024 році. Світова прем'єра. Exile Entertainment. О, це що, Bioshock Infinite?
Цей автор, як його? A finely tuned, delicately balanced machine. Окей. Стімпанк. Чи... But it only takes one rebellious little gear to ruin everything. If you resist my... Outer Worlds, так. Я оце походу Outer Worlds. If you alter... Я, блін, забув знову назву тієї гри. If you threaten what I have built, there is nowhere in space or time where I will not destroy you. Ну, мощно, але, блін, не знаю. Щось теж останнім часом у це вікторіанському стилі дофіга всього. І воно якось, блін, вже теж приїдається. Ну, є любителі, звісно. Any last words before my friend puts one in your scalp? Clockwork Revolution. Так, це абсолютно нова серія ігор. Clockwork Revolution. Вийде в свій час. Вийде, коли вийде, коротше, нам сказали розробники. Ок. Thank you all for joining us. О, Today is a це ж special цей day for me and the Філ. team. I'm Спенсер. excited to see 11 games showcased from our Пилип. first-party studios. We opened with Fable from Playground Games, which will bring the franchise into the modern era while staying true to its British style and humor. Так, щось каже про Fable. Compulsion and In Exile shared their first original Ну і- experiences ага. since joining Xbox with South of Midnight Ну і про and нові Clockwork анонсовані Revolution. ігри з нових серій. And we are thrilled at how Avowed is shaping up for release next year from the RPG masters at Obsidian. In addition to Avowed, our studios will deliver Hellblade 2, an all-new Microsoft Flight Simulator, Towerborn, and more in 2024. Later this month, players can look forward to Elder Scrolls Online Necrom and Sea of Thieves Monkey Island. As we look to holiday, we will launch Starfield and Forza Motorsport, both built for Xbox Series X, S, and PC. We are also honored to share 14 games today from our creative partners, like Star Wars Outlaws from Ubisoft Massive in collaboration with Lucasfilm Games, 33 Immortals from Thunder Lotus, Kunitsu Gami, Path of the Goddess from Capcom, and more Persona games цікаво. coming to Game Pass thanks to our continued Оця partnership від Capcom with гра, Sega і Atlas. прям I'd also like to congratulate Дуже the цікаво, Studio що то. Zero team on Metaphor Refantazio. It's great to be able to Ну, premiere нормальна what is next from the презентуха, прям creators of тут Persona і here по in our СМТ showcase. багато чого. We are focused on putting our players and game creators first. Типу, краще, in ніж everything we do. дві попередні. Це No matter if you однозначно. choose to play on Xbox, PC, or over the cloud, all gamers are welcome here at Xbox. When it comes to our consoles, we have heard your feedback on two fronts. First, we have significantly increased our supply of Xbox Series X, making it easier for fans to find globally. Second, we know you've wanted more storage with Xbox Series S, and I'm excited to share we have some news there as well. Бек. Назад. До чорного. А. Чорненький Xbox Series S. Ок. Ну, хто хотів, той
може тепер купити чорний Xbox Series X. S, господи, S. Та дупа. Жопа. Від творців Баннер Саги я очікував чогось кращого. Ну, бач. And now for the one more thing you've all been waiting for. Prepare for the most comprehensive deep dive we've ever done for the biggest game we've ever built. So sit tight and enjoy Starfield Direct. Зараз буде більше контенту по Старфілду, чи не зараз, чи коли? Так, окей. Starfield Direct. Зараз буде багато по Старфілду, і будемо оцінювати. Чорна коробка від Black Box. А там цей всередині блекбокса, містер Сидор. Та, скоріш за все буде ретрансляція PC Gaming Show, принаймні так написано у назві. Тому, я думаю, буде. 3, 2, 1, погнали вже. Привіт! Ви купите сьогодні Skyrim? Бо якщо ні, то доведеться робити Starfield. We love creating these worlds and playing in them just as much as you do. And throughout all that time, we'd often talk about and dream up the space game. What if we could take that feeling of being who you want to be and exploring a new world, but set it in space, where you weren't really limited in where you could go or what you could do? And that is Starfield. Obviously, we've come a long way since then with the games we've built, our technology, and all of us here in the studio. We've done so much together, but we've never tried to make a game like this. Але ми ще не пробували робити таку гру. Просто уявіть, скільки разів можна її продати. So, let's jump in and take a look. Тому вперед давайте побачимо. Starfield is our first new universe in over 25 years. But it's still a Bethesda RPG through and through, where you step into a new world and you get that feeling of unlimited possibilities. Окей, графон. But this time, it's not just one world. Лише не один світ буде. It's over 1,000 worlds. Because the choice of Тисячі where to go, планет, it's тисячі not світів. ours. О, It's No Man's yours. Sky. And it wasn't until now that we had the technology to Реально create No Man's Sky, блін, з графоном. From the Все rocks то at your класно, feet блін, to але the вона, mountains in the якщо вона distance, настільки велика, то я to ще її the хрін people пройду and creatures найближчим that live часом. in these worlds. Бо мені впадло. That isn't just a backdrop. That moon is actually there orbiting the planet. Yes, you can visit it too. Клас, красиво. We Ну, realistically пейзажі simulate красиві. the galaxy around you. Our next generation lighting model uses real-time global illumination Ну, to походу, light the так, world based on the генеративні, type of тому star що and the makeup of the тисячі planet's світів atmosphere. тут можна замахатися. We also have an all-new animation system. And of course, you can play it in third person, Так, від третьої особи and можна you can грати. play it in first person. І від першої особи. Клас, кайфово. We love exploration and Неймовірно. rewarding it, but you do explore differently in this game given its scale. That usually involves exploring an area you've landed in. You can collect resources, Збір ресурсів отакий. do a mission, and maybe even stumble upon something unexpected. Закинута шахта. А от і вороги. А шахта не така вже й закинута. О, прикольно. Типу, тут ж гравітація така. І, типу, величезні стрибки обумовлені цим. Це прикольно. Ага, і ще й джетпек. Ну, контенту я бачу, тут буде до хріна.
Але за цим усім, розбиратися. We do love stuff and all of the items allowing you to pick everything up. And you can view all that in your data menu. This is the hub for everything you're doing, from your skills to your ship, your missions, and your inventory. We love to pack a ton of detail in every object, from all of your weapons to spacesuits to food. We just obsess over the details. Навіть модельки їжі буде, смакота. Клас. When you're done Ще exploring, іншопланетної you can walk їжі, back уявіть or собі. fast travel to your ship. We have companions and crew you can take with you. I left Vasco here back at my ship. Welcome back, Captain Howard. And he can even say your name. Let's head out. Робот. Компаньйон. Асистент. Our mission was to convey the wonder and majesty of space exploration, to evoke the romance of the golden age of early spaceflight. And we've been referring to this approach as NASA Punk. This means a design language where the tech is advanced, yet still looks grounded and relatable. For us, it's that contrast. That's where the visual interest is. Obviously, the NASA, which is the rigid, Ага, NASA hard, Punk у punctual них навіть style, всесвіт. and then Punk, which is all about style. Типу, You can як see є that visual стімпанк, style coming through in your ship. Your ship is your кіберпанк, а у home них for NASA you Punk. and your crew. And Прикольно. like many of the spaces in our game, it has a slightly retro and Ну, до речі, analog touch. прикольно. Воно A bit реально, lo-fi типу, таке rather than напівретро. sci-fi, where everything is well used, Напівсейфай із вайбами and от саме усіх оцих космічних сучасних кораблів. Прикольна стилістика. This is your star map. It starts with the planet you're currently on. You can see all of its info and resources. You can choose a landing spot or fast travel to known locations. Backing out further, you can view all the planets in the system. Obviously, the game is big, and it's here you can see planets that have key locations, missions, or life on them, versus the many planets that are barren but resource heavy. Zoom out even further to see all the systems in this part of the galaxy. Here, you can plot a course to ones that are light years away. This uses your ship's grav drive to fold space and jump to these systems. And you will need to upgrade your ship and skills if you want to jump to the most distant ones. Окей, But типу, for now, we'll plot a course to the Alpha переміщатися, Centauri system, where we щоб can find the переміщатися city далі of на New різні Atlantis. планети, треба ще апгрейдати корабель, робити всі ці штуки. Скільки гра буде важити, я теж, ну, якщо воно буде генеративне все, то я думаю, не так вже і багато, що там, типу, всі одні і ті ж пресети будуть розміщуватися просто в різних порядках з різними цими самими. New Atlantis. Найс. As soon as you land in a city like New Atlantis, your eyes are guided upwards to just these А це от, boundless, типу, густо vast населене buildings. місто. It's the biggest city we've ever made, not just in size, but also in the amount of custom art, crowds, Sorry. and quests. So the main focus when we're designing a city is obviously what supports the story. Так, просто різко з'явилась така The biggest city. Не знаю, чому мені було з цього смішно. Але красиво виглядає. It's paralyzed if you really stop and think about it. Buddy, it's coffee. It's also where your adventure with Constellation begins. Ну, важити, я думаю, 100 гігабайтів буде точно. Скоріш за все, 100, бо 60, 50, 70, десь так. We have a lot to talk about. By the time you meet them, Constellation is sort of seen as this mythical group. Most people don't even know they exist anymore. They're the last true explorers in the galaxy, and they're trying to find the answers to some of humanity's biggest questions. The artifacts are so different, so alien, and I'm certain one of them reached Ну out так, and і я ж про те, що Big City показала Big Woman і так раптово. The biggest city. The artifact. Ну, If you could place it on the table here. це її діло і Oh my God. Look її at how it's справа. coming together. That means there's a set А ми built про by гру an більше. intelligence outside the settled systems. It's definitely an eclectic cast of characters. You've got Sarah Morgan, the ex-soldier and adventurer, now Constellation's leader. Mateo, the theologian who believes that there's Окей, definitely тобто в нас something буде else типу out своя there. команда. Noel,
the gifted scientist and Sarah Morgan's protege, and Walter, a very successful businessman in the settled systems and Constellation's financier. Anything goes as long as you have the money. There's also Vlad, the ex-pirate, Sam Coe, the former space cowboy, and Barrett. You know what I hate about these pirates? Воно якась суміш взагалі оцих всіх штук. The journey you Прямо... take with Constellation is just the first of many you'll embark on. The settled systems is прикольно, home to та. all kinds of different stories, people, and adventures for you to uncover. Як Mass Effect мрії, можливо, але я думаю, що тут не буде прям такий упор на сюжет. Більше на взаємодію зі світом. The first major human settlement in space. The people who live here value law, discipline, and the legacy of humanity. They consider themselves the true children of Earth. You ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies? Це нам про фракції вже розповідають. New Atlantis isn't the only city within the United Colonies. The city of Sidonia on Mars to this day serves as the largest mining facility for the United Colonies. Beyond the United Colonies' reach, you might find yourself in a much more wild and independent coalition of star systems. This is Freestar Collective Space. The capital of the Freestar Collective is Aquila City. The Stone Root Inn is an Aquila City fixture. Ну тут прям суміш таких стилістик. Он вестерн взагалі якийсь, блін. Neon started out as a fishing platform, Тут but типу is now кіберпанк. known throughout the settled systems as a pleasure city where almost anything goes. If you've got morality issues, this definitely isn't the job for you. Видно, що анімація під цей генерується під звук автоматично, тому що лиця такі не пропрацьовані. Ну ок. Це типу вже таке. Вони б там замахалися все це робити вручну. But these areas are also home to the most hostile factions in the galaxy. The great serpent hungers. All heathens. Ну, в Half-Life 2 там же все вручну зробили, а тут воно все автоматично генеровано, тому що тут цих діалогів, блін, більше, ніж у Скайрімі. They think the galaxy is theirs. They are wrong. It belongs to the Crimson Fleet. Я думаю, землі тут уже немає у всесвіті Старфілда. In Starfield, we're pushing our cities and settlements further than we ever have before. It's all there, waiting for you. A slice of humanity's future. So, ready to get out there? Ой, вона, до речі, гарненька. Throughout the galaxy, there are so many things to see and stories to experience. But the most important story is the one that you tell. I'm the type of person who spends hours in character creation, and I think people are going to be really excited when they see all of the improvements we've made. One of the biggest overhauls was done through our character generation system. We scanned a wide range of faces from different age groups and ethnicities, and by mixing and matching out that data, we were able to create highly detailed and diverse characters. We use that exact system to create all of the characters and NPCs you're going to see in the game. Тобто лиця теж були згенеровані фактично рандомно. Типу, просканувавши купу реальних людей, вони, типу, зробили їх. Вони рандомно генерувались. Ну ок, ну прикольно. No physical damage. Mentally the jury's still out. You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? Ні, ну тут є, звісно, типу, в діалогах, які там основні діалоги у грі з основними важливими персонажами, то тут, звісно, в будь-якому випадку, типу, у них все поставлено, все вручну, всі анімації і лиць, і рухи.
Все зроблено як слід. Ого, який. We let the player get as close as possible to make whatever they want. With the various facial morphs you can blend together, the dermesthetic and makeup, blemishes, scars, piercings, teeth settings. It's a lot, but I think it's the most fun to use. Character creation is more than just how you look. This is also where you start to decide who you want to be. That's where backgrounds come in. Backgrounds give you a bit of backstory and start you out with 3 basic skills. From chef to dusty. You know, the crew still has a betting pool about which restaurant critic you must have crossed to wind up here. What's great about backgrounds is you never know when yours is going to come in handy. You could be in the middle of a fancy restaurant talking to some guy, and suddenly you learn he needs a beast hunter to help track down a monster. Fine. I probably should stick to professionals anyway, given what happened the last time. We're also giving you the option to customize your build even further by letting you pick up to 3 traits. Тобто роботу ми можемо знаходити у цій грі фактично в будь-якому місці. Навіть мужик з ресторану може нам сказати: «О, мені потрібно допомогти». Це відсилка до цього самого The Elder Scrolls? До Oblivion? Офігіти! Ви впізнали? Це чувак з цього, блін, з Облівіона, оцей, блін, упоротий ельф. Який, по суті, з таким же голосом і те ж саме говорить. Пізнали? There's another great one that gives you a damage buff when your health is low, but mercenaries will randomly show up and try to kill you. No matter what you choose, there will be plenty of ways for you to tell your story. And if you want to remove a trait, there are ways. Та, це реально цей фанат The Elder Scrolls. For the eyes. Off we go to another adventure. We'll let you discover that on your own. Це було, до речі, блін, ніхуя собі. Once you've built the perfect character, that's when your journey can really begin. We took what we loved about skills and perks from our previous games and put them together to create an all-new skill system. Each time you level up, you get a skill point, which can be used to unlock or rank up skills. Ну, прокачка. Ranks are unlocked by completing challenges associated with that skill. Прокачка за допомогою рангової системи. Ну, це фактично просто прокачка вмінь. Покращення вмінь. I like the xenosociology skill because it lets you mind control aliens. Boost pack out of the gate. I'm boost packing everywhere. I like maxing out my physical tree so I can get neuro strikes and just punch my way through combat. Ага, типу, щоб прокачати рукопашку і силу, типу, там є нейроаугментації всілякі. Чи то для костюма, чи то для інших. О, стелс. Я от уявляю, який тут буде, якщо тут буде стелс, як у Скайрімі, Облівіоні чи інших, то тут скоріше. Я сподіваюсь, будуть оці мемні відоси, типу в дусі, коли до тебе підходить Каджит і каже «Your money or your life». А потім ти в нього забираєш, типу, свої гроші, і він такий «Забирай, мені все одно це не потрібно». Ну, принаймні вони, типу, сказали пікпокетс, тобто красти тут, обкрадати, як у Скайримах і Облівіонах можна буде. Це прикольно. Exploration is a key aspect of all our games. In Starfield, there are full star systems with new life, resources, and adventures. Our
our team worked hard to strike a balance between fun and realism. Ну, тут, типу, не буде, як я розумію, прямо класової системи, але тут, типу, можна буде в різні уміння виходити, типу, або у стелсові вміння, або вміння, типу, в рукопашку, типу, їбашитись, або вміння от стрілка і все таке інше. You'll be navigating asteroid fields, having chance meetings with interesting strangers, dogfighting in space, and exploring derelict ships. It's all out there. Коротше, зайнятися чим, кажуть, тут буде. Because whether it's on the surface of a planet, the alleys of a city, or the vastness of space, you never know what you'll find. Досліджувати планети, займатися піратством, там все інше тут теж можна буде. Ну, прикольно. І типу кораблі. І кораблі, я так розумію, тут типу з такими... Так, тобто вони прокачуються додаванням блоків оцих. Чи щось типу того. Ну, це прикольно ніби. То ти прямо їх візуально робиш інакшими. Every spaceport has a ship technician where you can purchase, sell, and modify ships. Anything I can help you with? Maybe you start off with a speedy fighter that's perfect for bounty hunting. Then you might round out your ship roster with a hulking space freighter to run cargo missions, or even do a little smuggling. For now, though, we're going to take our starting ship, the Frontier, and make some changes. Коротше, це такий собі Star Wars в насапанку. Це насправді прикольно. Що з сюжетом поки невідомо. Відомо, що от скільки тут можливостей чим зайнятися у грі. А зайнятися тут прям багато чим можна. An improved grav drive allows for longer distance space jumps. You can even fully customize your paint job to get the exact look you want. The parts you choose to build with don't just affect your ship's Коротше, прокачка корабля відіграє дуже важливу роль. You can have modules for crafting or for storing and displaying your weapons. Starfield's in-game ship manufacturers bring their own look and feel to every piece of your ship. Можна прокачувати як зсередини, так і ззовні. Mess halls and control rooms. Our modified Frontier is a practical ship, but with a little creativity, your ship can look like almost anything you want. It's a bit odd, but one of my favorite ways of customizing ships is I make them look like animals. The HMS Platypus, as I called it. Тобто можна прямо їм надавати... Ну, я вже уявляю кораблі, які будуть у вигляді членів робити, будувати. Це в будь-якому випадку, це вже, якщо можливо їх зробити. Он, бачите, роблять з них ковбоїв, роботів, оптимусів праймів, тому у вигляді членів не забаряться. Якщо у Зельді там вже ці постройки вже роблять. The Frontier is fueled and ready, Captain. Та, і пофарбувати український прапор теж можна буде. Блін, ну вона красуня, конечно. Оця Сара Морган. Eventually, some friendships might blossom into romance. I don't know that I've ever really loved anyone. Я зроблю корабель як And if you're looking for a little extra help on your ship, you can always hire additional crew at spaceports. Got any room on your ship for someone like me?
you'll also meet potential crew members out in the world. Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Assign crew to your ship or Блін, outposts, ну and their unique цю skills гру, will affect how they якщо run. і локалізують українською, то явно не скоро, блін, і я не знаю, як Just тут like розбиратися companions, без української, most це crew капець members can lend буде. a hand in the field. Англійською можна, але, блін, мене надовго не вистачить. He's designed around the core basics of a NASA machine. Please avoid getting shot. You might die. I still wanted to give it almost a humanoid personality, so I elongated the limbs. This tends to make him feel more human-like and give him a little personality. It is a shame exploration requires so much bloodshed. Using the shipbuilding tools and crew selection features in Starfield, you'll be able to build and captain the ship of your dreams. And now, let's take to the sky. Ну, коротше, такі елементи пригоди там в дусі, що у тебе свій власний корабель, який ти хочеш, ти його називаєш, як хочеш, у тебе там своя команда. Все йде там за твоїм сценарієм і все таке інше. Ну, це типу sci-fi гра мрії, можна сказати. Це факт. А в іншому побачимо. Лекс? Це що? It's not about just hitting your triggers to fire your weapons. It's a complex dance between your piloting skills and our power. Ти то Starfield чекаєш, але чи будеш ти у нього грати? Тому що я от, наприклад, дивлюсь і я думаю, блін, ну, типу, класно все круто, але щось я манав, типу... Я закину її, скоріш за все, через годин 10. І, типу, з усім оцим розбиратися, блін, мені не дуже буде хотіти, але... Ну, це, типу, капець. Ні, ну класно. Типу, є от люди, у яких часу побільше, у яких от є бажання побільше з цим усім розбиратися. Яких фактично там, я не знаю, типу, робота дозволяє не закидувати, ну, скажімо так, не завантажувати свій мозок купою іншої інформації і, типу, зосередитися на грі, щоб витратити місяці на її проходження, але, блін, я от так не зможу, наприклад. Лекс дуже крутий серіал 97-го року. Понятно. Steam-сторінці доповнення Кіберпанк є українські субтитри. Ну класно, та, про Cyberpunk я вже зрозумів, тут же казали. Це круто. Корабель-член був ще у цьому Остіну Паверсі. Остіні Паверсі. Там прям... Once you've taken control of an enemy ship, it's yours. Add it to your fleet and retrieve it at any spaceport. But space is way more than fighting for your life. Just like when you're planetside, there are plenty of sights to see and stops to make on the way to your next adventure. Like these massive star yards. Walk the halls, talk to the crew, maybe get talked into buying a whole new ship. A civilian in my star yard. Let's see about getting you a proper ship, one worthy of you. Maybe you'll dock with a gigantic battleship, like the Блін, оцей татуйований рот теж до чогось відсилка, тому що я вже це бачив десь. Or rub elbows with the galaxy's wealthy elite on a cruise ship fit for the stars. Сталкера не повинно бути, сказали, що розробники їх один місяць... Ну, та. Це вже казали, оговорено було. When I'm playing, I generally go crazy. I definitely go like the more piracy routes. I want to take over ships. I'm going to board ships. I'm like, this is now mine. I steal all the sandwiches and put them, you know, in my cargo hold that I have specifically for найбожевільніша розробниця, яка робить кораблі у вигляді котів, краде сендвічі.
У неї, гляньте в її очі. Might be looking for Вона a ж little бешена. human connection in the darkness of space. Hello, stranger. I just finished cooking Рендарос, там же можна було увімкнути українські up субтитри. by. Some of the best moments are the ones you discover on your own. The thing I love most about Starfield is that it is a Bethesda game Тільки through and through. It's автоматичні. really about going to strange new places, meeting interesting people, Ні, and тільки getting англійські sidetracked on автоматичні zany субтитри adventures. можна. Then, realizing 2 hours later that you're involved in a completely new story. Все. Тому ні, не можна було. That DNA is so present here. It's in our random Fake. encounters, it's in our handcrafted quests. And it feels so cool to play it and just make your own path in this universe. There are over 1,000 planets out there, just waiting for you to visit. У другому Fallout, пам'ятаю, був напарник абориген з розмальованим лицем. Ну, от скоріше за все, та, от щось я таке знайоме вже бачив. Exploring every inch of a mostly untouched galaxy. We want you to feel hopeful. От прямо навіть подібне татуювання. And sometimes a little fear. We're giving you Вмикай a тільки massive хоч. playground and a ton of toys, and just setting you Які free. тільки. Hey everybody, we've shown you so much stuff, but we thought we'd just take a little break and show you something a little bit different. You know, we put so much detail into our game worlds, and we love the opportunity to bring that into the real world with our collector's editions. And for this game, we've done a watch. It is the Constellation Explorer's Watch. This is the watch that you actually get in the game that acts as part of your HUD, where it's the compass and then environmental information. It connects to your phone to give you notifications and other information. And we've also designed this really cool case that it comes with, Istvan. Ну, по факту, щось типу Mi Band, який буде показувати сповіщення, погоду. Але прикольно, колекційка класна, я вважаю. It's got an intricate locking mechanism, authentic, heavy, comes with a Constellation patch, NATO strap, and the overall functionality and believability of this as something Буде that коштувати exists до in the хуя, world, in але the Starfield прикольно. universe. Oh, and hey, take this. You'll find it very useful out there, and it even tells the time. Ну, коротше, це типу як є оцей Піп-Бой. І там він явно був у колекційках, і тепер у них типу годинничок. Ого, а оце красиво. Дуже красиво. We love this because it's inspired by the actual controls of your spaceship. And not only that, we've created the first ever custom headset with Xbox. And this is a perfect pairing with that controller. Control, this is Constellation Starship Frontier. All ready to start on your signal. Steady till ready. Красиво, красиво. Такий класний. Гарненький. Ще й навушнички. Та я думаю, не зламається. Там колекційка буде коштувати, блін, всі гроші світу, я впевнений. We always put so much care into all those little details that breathe life into our worlds. But Starfield isn't just a Bethesda Game Studios world, it's a Bethesda Game Studios galaxy. So why go this big with Starfield? Because we want to give you freedom on a Окей, ну я посеред трансляції зараз не буду переходити на інший канал, з якого я дивлюсь. Це в будь-якому випадку. Before you land is a great way to get a sneak peek at the available resources you can use for crafting, building, and customizing. I think what's cool about this whole system that we generate. Чомусь геймпади на відео виглядають набагато більшими, ніж я у житті. Це просто тот Говард маленький. Our system builds a planet as the player approaches it. We stitch together a block of terrain
After that, we have the system that adds interesting locations for the player to explore, creatures to encounter, ore and plants to pick up. It allows us to add that touch of environmental storytelling that Bethesda is known for. Aggressive creatures have been disrupting our experiments. Their habitat isn't far from here. If you could take care of them for us, we would be in your debt. So even if your friends were to visit the same planet that you had, you would have a different story to tell. Ну, щодо годинника, я не знаю, це більше така фішка, типу, прикольна колекційна щодо цього годинника. Його явно не будуть, блін, купувати Starfield заради цього годинника взагалом. Просто от прикольний мерч в стилі гри. Тому. Блін, ну якщо наушники плюс геймпад будуть до 10К, то можна придбати, але чи будуть вони в нас взагалі, то саме про колекційку. Та навіть якщо не будуть, ну, типу, завезуть, перекупи, eBay, все таке. Кому потрібно, той знайде все. With the help of your scanner, you'll chart the uncharted and discover exotic wildlife. If you have the skills, you can even figure out that certain creatures and plants, you can build an outpost and produce resources from those plants and animals. Ну, істоти прикольні, але от я розумію, що половина з них, як мінімум, скоріш за все, це будуть генеруватися от щось по типу як у No Man's Sky. Тому що вони всі якісь такі безликі, ну, типу... We didn't want alien monsters. We wanted native wildlife. Something you've never seen before. When it comes to our exteriors, when the sun moves, напевно, а може і ні. all that light is calculated in real time through the atmosphere. Ну так це ж... Our biggest goal for lighting with Starfield was to make the game тут же ж воно якраз таки називається Xbox Game Showcase плюс Starfield Direct. Тобто це окрема презентація про Starfield. Тому, блін, ну очікувано насправді. Ну, що я можу сказати? Ну, прикольно, та. Я вже навіть знаю про Starfield, мабуть, більше, ніж хотів знати. Але, ну, ок. Істоти виглядають, звісно, та, ліпше, ніж у No Man's Sky, але я маю на увазі, що генеруватися вони, скоріш за все, будуть подібним чином. Цю гру, блін, розробляли скільки років, і я думаю, що, ну, оскільки це Bethesda, то тут явно не буде так погано, як у No Man's Sky на релізі. Можливо, щось буде, але... Something cool we have this time is we have a new fly cam, where you can toggle between on-foot building, or you can now use a top-down isometric camera, which helps plan out larger parts of the outpost and placing those larger halves. So that way you can really plan your structures and what the overall feel of your outpost is. And then when you're on your feet, you can really decorate and fine-tune things much easier. Add crafting and research stations in your outpost to utilize any resources you find or already have. В трейлерах No Man's Sky монстри теж виглядали непогано. Ну, це теж, до речі, правда. Different weapon sights and scopes, larger magazines, a selection of grips and barrels, different ammunition. Так, ну прокачка зброї. All you stealth players out there will surely need a suppressor. You can also choose to go hands-on with melee weapons. I think it's always a delicate balance between like what's realistic, what's sim, and what's Hollywood. And I think we sort of err on the side of like what's fun for the player.
Ну, режим від першої особи класний. Мені здається, от в ньому грати і буде прикольніше, от особливо в боях. We probably have more mods and more weapons in this game than I want to say any other game we've done before. There's a lot of variety. Upgraded gear is just one of the many factors to pay attention to when engaging in combat. You may need to switch things up based on your environment. Gravity is different for each planet, and boost packs are excellent for getting around. And for giving you an edge in combat. Коротше, буст-паки, оці джетпаки, вони будуть потрібні дуже-дуже прям у боях саме. В принципі, вони реально та як імба виглядають. Zero gravity environments pose a different challenge. Firing a ballistic weapon in zero G will actually push you backwards. Energy weapons, О, прикольно. Тобто, якщо ти в локаціях з низькою гравітацією, якась зброя може тебе, типу, відштовхувати пострілами назад. Це прикольно. Але от є, типу, різна зброя, якщо от на, типу, а-ля лазерна і так далі, то вона цього не буде робити. Or maybe you prefer something bigger. Starfield's got you covered. Я у цьому бачу, блін, реально, типу... Якийсь, блін, кіберпанк, але космічний. От особливо, коли за бої заходить мова. Типу, воно прям... подібне. Ну, корабель точно можна зробити, он, у вигляді робота. Там ж навіть показували у трейлері, що, типу, зробили його як у вигляді робота в капелюсі. Але він буде, типу, стояти. Опа. І якісь ще здібності будуть, так? Тобто не лише зброя. Дякую вам. Ми обов'язково зробимо гру, яку ви захочете купити ще не одне покоління. І нарешті не будемо продавати вам лише Skyrim. І я думаю, що вона буде настільки особлива, що ви її будете купувати завжди. Для нас важливий кожен гравець, а саме його купівельна спроможність. I love the way that our final combination of all the new tech has come together to create some of the most beautiful sunsets and sunrises we've ever had in any of our games. I love the creatures, the exploration, every biome is different. The word that comes to mind is vast. I like to use our photo mode to take rock star photos. I just love that constant feel of discovery and, wow, I can't believe that there's more here. I'm most excited about our outpost building systems. My favorite part is every time you step out on a planet, it's a unique experience. You spend all this time building your ship, and you see it on the landing pad. These things are gigantic. It's the kind of thing that you just can't get anywhere else. There's something about seeing a tower over in the distance and going, I know the gravity's low here. I think I can make that jump. My favorite part is biomes, spaceships, audio design. Коротше, імерсивність, типу, вони там сказали, що, типу, от, наприклад, там у будівлю якусь потрапити, типу, можна не через там звичайний прохід, а можна там, якщо захочеш, типу, там дострибнути через гравітацію і так далі. Тому, та, імерсіву тут має бути, типу, дохуя. The thing that I enjoy most about the game
is the freedom to be who you want to be, do what you want to do. Такий, типу, найбільше, що мені подобається, це свобода, бути ким ти хочеш, і там мужики в трусах такі. Найс, просто. Топ. On behalf of all of us, we can't wait for you to play Starfield and make your own special moments. Можна бути хоч мужиком в трусах. Ну от, власне, Starfield. Starfield. Вийде 9-го. Ні, стоп. 6-го. 09-23. Тому що вони ж казали у вересні, правильно? От. Ну, що, багато ми дізналися, от, власне, про колекційку теж, зокрема. Тут і петчик буде, і все сама по собі колекційка в прикольному кейсі. Це вже завершення, власне, презентації. Але у нас ще попереду презентація PC Gaming Show. Тому залишайтеся з нами на зв'язку. Це ще не кінець. І побачимо. Та, от недостатньо вільна гра. Типу, мужиком в трусах можна бути, а мужиком без трусів не можна бути. Це якось несправедливо, я вважаю. Але взагалі анонси були класні. От оця гра від Capcom, оце мене зачепило, зацікавило. Ну, власне, Starfield, доповнення до Cyberpunk. Оце цікаво, що дивне, але цікаве. Власне, нова гра від творців Shin Megami Tensei. Hellblade. Оцей Clockwork, новий Fable. Доповнення до Sea of Thieves. Payday 3. Показали багато чого цікавого. Ну, навіть Якудзу. Тому, і, в принципі, в порівнянні з іншими, це хороша презентація була. Та, мужики без трусів у Якудзі. Тому от. Отак от. Так, а зараз ми поглянемо, о котрій починається PC Gaming Show. Через 27 хвилин. Через півгодинки. Тому давайте ми зробимо невеличку перерву. Яка якраз і протриває півгодинки. Ой, оце треба нам. Оцей екран. І я вімкну музику. Можливо, буду заходити. Скоріш за все. І, ну, власне, побачимось. Так, зараз я вімкну класну музику. Отак от. Тому залишайтеся з нами, нікуди не йдіть. Побачимось знову ж таки, повторюю, через десь годинок 25, через півгодинки на PC Gaming Show.
I don't care about anybody else. I like it. And I'm gonna tell you, I'm not gonna do right again. But I will. Так, поправка. PC Gaming Show, звісно, буде десь о 23-й офіційна частина почнеться, але сама трансляція, типу, запуститься раніше. І, типу, вона запуститься через 24 хвилини, але там буде просто всяка оця штука в дусі. Так. Не переймайтесь, коротше. Побачимось.
Так, друзяки, хто тут у нас? Є невеличка ідея, у що можна пограти. Поки ми чекаємо. Я можу запустити одну гру, яку, можливо, навіть пройдемо за час, поки будемо чекати трансляцію. Як вам ідейка? Якщо за, то ставте плюсики. Або просто лишу екран з музикою. Оце його, коротше. Важлива ваша думка. Що скажете? Так. Плюсики. Раз, два, супер. Ну тоді донатики чекаю. Я роблю, якщо що. Окей, добре. Це буде, скоріш за все, Chop Goblins. Так. Зараз я її... О, окей, багато плюсів. Бачу. Ок, зрос. Добре, без проблем. Добре, я тоді зараз підготуюсь. Треба ж себе в порядок привести, щоб на вебку показатися. Ні, я не про JoJo Bizarre Adventures. Як ти взагалі подумав, що я саме про цю гру? Тому не партесь. Так, ок. PC Gaming Show 17 хвилин до трансляції. Донат за плюс. Так. Так, хто поставив плюси, від тих донати, та? Типу, ти це мав на увазі? Так, окей. Добре, зараз я тоді повернусь через хвилинки-дві і будемо грати. Я тільки зараз зрозумів, що я не вімкнув мікрофон. Коротше, зараз я налаштую швиденько відео, тому що воно мені фокусується саме, блін. Дякую за донат! Клас. Уже і донат. Оце так, отакой. Михайло, дякую. Я один з тих, хто ставив плюсик. Багато плюсиків. Дякую, Михайло. От людина, оце я розумію. Так. Оце я розумію, людина солова. Поставив плюсик і задонатив. Так, оце діло. І ще й багато плюсиків. Добренько. Що за музику я кручу? Я зараз можу навіть скинути посилання. Оце. Якщо що, у чат скинув. Так.
Так, треба ж якесь, блін, нагадування зробити, щоб же ж я не пропустив. Що там воно стрімиться. Зараз я собі будильник тоді зроблю. Давайте на 13 хвилин десь. Отак для початку, а потім побачимо. Так, окей. Так, музику поки вимкнемо, тому що там у грі буде своя музика. Так, це вона. Так, десь так має бути. Спідран за 13 хвилин. Ну, побачимо. Побачимо. Цю гру реально можна швидко пройти. Типу, я її пройшов десь менше, ніж за годину. Тому. Хе-хе. Не очікували? Що, як вам гра? Тільки не тікайте зі стріму. Блін, а як ти так думав, блін? Я ж так і сказав, що я її не вімкну. Отакої. Тому, блін, ну, а що поробиш? Таке життя. По звуку, до речі. Секрети, та, тут є. Я не пам'ятаю, я всі не відкривав, але вони тут є. Якби не освітлення, можна було подумати, що гра зроблена на рушію першого Half-Life. Ну так. Вона така специфічна. До речі, що по звуку? Нормально? Я зробив там, типу... О. От я і пройшов перший рівень гри.
Так, ну, типу, та. Що скажете, як вам гра взагалі? Це гра від творця цього Даску. Це його гра, яка от перед Даском виходила. Бачу, люди вже повтікали. Але, ну, блін, ну ви ж самі сказали у щось побігати. Ну, от я бігаю. Ой. Отак от їх нахуй. Застаріла. Ну, вона зроблена під олдскул, та. Це ж не JoJo's Eyes of Heaven. Тому, звісно, застаріла. От якби була JoJo Eyes of Heaven, то була б не застаріла. Згоден? Так, ок. Ок. Краще запитаю тебе, скільки фільмів є у франшизі трансформерів. Та хрін його знає, я ж типу не фанат. Стільки, скільки потрібно. От тобі відповідь достойна. Тут я вже був. Доброго вечора, Донблад. Привіт. Ми тут, поки не почалась PC Gaming Show, трошки пограємо, а потім знову повернемось до трансляції. Так, секатора в мене досі немає. Мені треба його знайти.
Doors locked. Угу. Тут я був, походу. Так, я взагалі на початок рівня повернувся, блін. Окей, буду знати. Що б я робив без цієї інформації? «12 фільмів, капець. Це варто знати і дорослим, і дітям. Що 12 фільмів по трансформерам. Та зрозуміло, я то зрозумів, що про фільми про трансформерів. Як же ж тут не зрозуміти, про що ти? Так все починається. Ще 10 хвилин. Ага. Дякую за нагадування, блін. Я забув, блін, як тут куди далі. О! От до речі. До речі. Що там у нас з цією трансляцією? Пише, що... О! Вона вже йде. В прямому ефірі. Так. 12:30 PM. PDP. А чому тут нема відліку, скільки лишилося зараз? Ну, коротше. Так, якщо 10 хвилин, то давайте, ну... Тоді, щоб бути готовими, побігали у цю гру і досить, та? Єдине, що от один... Оцей рівень відбігаємо. Я сподіваюся, він буде дуже... швидким чи ні. Ага, сайт-сінг. Тобто тут навіть стріляти не треба, клас. Ну добре, хрін з ним. Поставиш DR від Стена Буша. Не знаю. А треба? Так, ок. Давайте, но зробимо ось що. Я вімкну музику. Поки що. І... Нехай буде оцей екран. І зараз я прийду.
так, я тут. Незабаром у нас PC Gaming Show, де, ну, власне, зокрема, ігри на ПК і не тільки. Зазвичай PC Gaming Show якраз одна з найкращих презентацій ще за часів І3. Тому давайте, можемо... Так, зараз чекну, що по звуку. Можемо чекнути заодно, що ви очікуєте від сьогоднішньої презентації. Поговоримо трошки. Тому давайте, розказуйте. Бумер-шутерів. Blasphemous. Угу. Найс. Зараз чат поки не читаю. Якщо що, не це його. Роблю нагадування у соцмережах, що тут також PC Gaming Show. Анонсів чогось нормального, будь ласка, щось. Доброго вечора, як щось круте по іграм. Було. Чекаю танців Рендароса під диско. Хе-хе. Це вже за донати. Це вже донат і все. Ні, вебку я показувати на цій трансляції не буду. Я показав трошки вебку, коли грав у ігри. Зараз конкретно ні, тому що не хочу вас відволікати своїм лицем від, власне, анонсів, релізів і трейлерів. Тому буде мій голос, ну, типу, щоб ви дивились як оригінальну трансляцію, тільки з моїми коментарями. Задумка така. Складно очікувати щось конкретне, краще нові IP. Ну, нових IP, принаймні на Xbox Game Showcase, було багато. Так, що в нас по часу? 2 хвилинки лишається. Хвилинка лишається. Давайте, поки тоді я музику вироблю. Чинь. Чинь. Так.
Червоні орби в DMC 4, тепер якась фігня, тільки предмети можна купляти можна, а комбухи за якусь іншу валюту. Та, там за горді душі. Можна купляти. Ну, воно, не знаєш, не те, щоб гірше стало, в принципі. Якраз оці горді душі, вони заробляються за... Блін. Півгодини лишилося, сука. Я вас змусив чекати, блін. Оце незручно вийшло. Коротше, блін. Я, в принципі, очікував, просто, блін, вони там показали 12:30, а це, типу, 12:30 ще й до відліку, який триватиме півгодини. Найс, та? Просто найс. Тому... Та ні, ну я розумію, що казали об 11, я просто бачу, що там написано 12:30 PM. І, типу, я думаю, блін, 30. Але ж це, типу, як воно може бути? Коротше. Нічого страшного. Я зараз щось придумаю. Чекайте. Грає наша музика. Красива. Коротше, я тупанув, але... Та не партесь ви, блін. Коротше, де пауза. 1000 вибачень просто за цей. Ще півгодини, та. Але, я зараз щось придумаю. Ні, я донати... Я не бачу донати Інгеборга, щоб танцювати. Коли будуть донати, такі, які змусять мене танцювати на вебку, тоді буду танцювати на вебку, так? Ні. Ні. Я не такий наївний. Поняв? Так, я тут, коротше, що я вигадав? Хто б мені на дрона задонатив? Розігрую книгу на каналі Game 7. О, прикольно. Так кинь у Твіттері, я поширю.
Якщо є пост у Твіттері, я поширю. Так, я придумав, що ми пограємо. Зараз я тільки налаштую. Танці на вебку, то на інші платформи. Отож! Зараз пограємо в легендарну гру, яку ви, звісно ж, не знаєте. І, ну, в принципі, не повинні знати, тому що ви нормальні люди. Але поки у нас PC Gaming Show іде відлік, є час, щоб пограти... Ось це. Так, я не зрозумів, а що воно не показує гру. Не показує. Так, вибачте за технічні несправності, але, блін... Не показує гру. ОБС не хоче. Ну, і пішов він нахрен. Спробую знову, звісно, але не подобається мені це. Чорний екран, крута гра. Та, дуже. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ні, не хоче. Ну і хрін з тобою. Підставила мене, блядь, ця гра. Дурна, навіть не скажу, яка вона. Що це за гра. За це. За таку підставу навіть не дам їй честі. Так, зараз я. Що, почекаємо PS Games. Ні, перезапустити ОБС? Ти знущаєшся? Ну, типу, стрім ляже. Якщо я перезапущу ОБС. Ну, типу, на приколі? Не буду я цього робити, звісно ж. Може мені ще цей папку System 32 видалити? Так, ну, я дивлюсь з того, що в мене є взагалі. Щоб Гоблінс побігаємо ще, чи що? Можемо ще у неї побігати. Мені то не складно. Ок. Щоб Гоблінс, так щоб Гоблінс. Ага, і Чоп Гоблінс теж не... Ну, оскільки ОБС я не перезавантажу, то нічого ми стрімити і не будемо. Оці півгодини. Як вам такий прикол?
Це проблема у цьому самому ОБСі. Він йобнувся. Тому... От вам і приколи. Що я можу сказати, блін? No games, no life. Зараз, звісно, останню спробу. Але я думаю, що ні. Ага. А тут взагалі капець якийсь, та. Shovel Knight, а ну. О, Shovel Knight показує. Уявіть таке собі. Ну, хз. Давайте. Звісно ж, я буду Рен. Да. Служник магічки отримав завдання. Коротше, ну, давайте без цього. Давайте ми прийшли заради геймплею. Сюжет буде іншим разом. Зроблена не ігроладі. Ні, гра зроблена на своєму власному ігроладі. Це Shovel Knight.
Гра трохи гучна. Стала менш гучною. Так, ну що, це його, як справи? В чаті. Що робите? Зробили собі вже, не знаю, чай чи каву для перегляду PC Gaming Show? Чи ні? Які у вас очікування від шоу? Блін, от я навіть не знаю. В плані того, що більшість ігор, які мені подобаються, вони вже вийшли. З того, що вже було анонсовано і показали, цікаво, мабуть, блін. Може... Я не знаю, ну, покажуть, якщо якийсь анонс дуже-дуже крутий. Там в дусі, блін... Devil May Cry 6, то буде прикольно. Якщо ні, то ні. Блін, вау. Блін, впав. На рівні Xbox чи менше? Ну, я сподіваюсь, буде краще навіть. Буде навіть крутіше, хоча здавалося б, куди крутіше. Стріма дивлюсь, борги для Уніка підробляє. О, прикольно. Це треба. Хотів шашлик, но він відтерміновується на наступний тиждень. Отак от буває. Бля. От, що я чекаю, блін, ну, нехай покажуть, не знаю, якісь класні ігри, які вже хоча б були представлені на Xbox. Покажуть там, наприклад, більше по Fable, типу скажуть, що от Fable виходить також на ПК. А вона явно буде виходити і на ПК. Тому от по Fable, наприклад, якщо покажуть, буде класно. Чому ще? Хрін його. Оцю гру, яка, типу, схожа на Онімушу, теж нехай покажуть її геймплей. Волак. Теж буде файно.
Хай навіть зробимо отак. Так. Що за хрінь? Поставимо наше музло. Так, а хтось з українських розробників на шоу буде, чи щось невідомо? Поки невідомо, але, хотілося б, щоб було. Наприклад, Puzzle for Clef хоч трошки та обмовилися вчора на вчорашній презентації. Було класно. Так. Та ні, зараз гра не гучніша за мене, точно. Було б непогано, якби відродили щось з давнішніх відомих серій. Ремейк Vampire the Masquerade чи новинки по новій частині. Ой, Абунга, ти багато пропустив. Реально багато. Були дуже круті анонси. Ти пропустив Starfield. Все по Starfield'у. Ти пропустив анонси ігор там Shin Megami Tensei, купі інших. Що там ти ще Fable пропустив? Короче, до хріна всього. Що за гра? Ну подивись, підмотай стрім, подивись. Просто пояснювати, ну типу я ж не зможу пояснити все. Тому пропустив ти багатенько. Де був? Бункер. Куди зник? А щодо Vampire the Masquerade, ну прикольно, та. Я би ще подивився, не знаю, на ремейк першого Deus Ex'а. Оце я б хотів, мабуть. Але щоб він був, звісно ж, більш осучасненим і все таке. Що за гра оця ти маєш на увазі? Може ти про цю кажеш, що це за гра? Це Shovel Knight. Це Shovel Knight Treasure Trove. Ти, напевно, оцей я не зрозумів, про що ти, а ти, походу, про це. От. Що б ще ви хотіли, ремейки яких старих ігор ви б хотіли? Можете ділитися тут в чатику. Все почитаю. От прямо поки є час, буду все читати. Все цікаво. What are you doing in the mirror? Це так і називається гра? Rendaros UA вчора виграв ключ до гри Steam. Гра The Crew моєму братові сподобалась. Гра, бо в нього є ноут-аккаунт Steam. Сьогодні встановили і грали пару годин. Круто, та. The Crew прикольна тема. Хоча я не грав, але чув багато прикольного. Там ще The Crew 2 є. Зі старих серій, наче Castlevania від Capcom. Capcom? Castlevania від Capcom? Може від Konami? Оце, до речі, було б логічніше, зважаючи на те, що Konami зараз почала теж по ремейкам ходити. Я не знаю, як це пройти. Max Payne ремейк, та, він має бути, це я пам'ятаю, правильно. Я би захотів би ремейк Transformers War for Cybertron. Блін, ну вона хрінова гра, така собі, якщо чесно. О, краще б
зробили нову частину цієї серії, яка від Platinum Games по трансформерам. Вона взагалі топ. GTA San Andreas Definitive Edition. Так. З розряду нереального Need for Speed Most Wanted 2005-го. Ну, диви, це ж буде гра з купою мікротранзакцій. І всього іншого. З переробленим всім. Хотілося б ремейк Darkest of Days, але оригінал срака повна, і студія-розробник давно померла, тому навряд. Ну от, таке теж буває. CNC Generals. Так, ну, по Command & Conquer, до речі, реально давно нічого нового не було. Це цікавенько буде. Red Alert без можливості грати за Радянський Союз. Хоча от, якщо чесно, от якраз я б подивився навіть, пограв би навіть, було по Command & Conquer'у. По основній серії виходило, типу, гра блять, хрін з ним. Називалась Renegade. Це типу шутан. От я б не ремейк, але от щось шутан, наприклад, за серію ігор Command & Conquer Red Alert, де граєш от якраз проти радянських оцих мудаків. Було б класно. Кабок битва за Бікіні Ботом, так, була така гра. Тому отакі приколи. Скільки там в нас часу? 3 хвилини. Ще можемо попиздіть. Ремейк першої Silent Hill. О, оце я б теж хотів би. Тим паче, ну, не знаю, можливо, після другого Silent Hill будуть і ремейк першого робити. Хто його знає. О, нарешті я це пройшов. Так. Головне, щоб не за софтів, а то зовсім карикатура буде. Ну от я і кажу. Не за софтів. Хочу ремейк Half-Life Opposing Force. Так, ну, цікаво. Доповнення до попереднього коментаря, окрім ремейку Transformers Fall of Cybertron. Ага, Fallout, окей. Ця гра є на якихось ретро-консолях? Ні, вона більш сучасна. Го на стрім. О! Зараз от хвилинок, ну, в принципі, вже можна починати. Згоден. Вже скоро почнеться. Тому Quiet to Desktop.
там вже щось навіть показують. Погнали. Sure, I mean, it's already packed with world exclusives, in-depth interviews with the biggest studios, crazy Що по звуку нормально? giveaways. What more can we add? Отак. Well, look, I don't want to get into the, detail work, the minutia, the fine print, the ethically sinister motives behind true innovation. No, Frankie, what I've realized is that I can't do this show without you. Oh, sure. Or at least a version of you. Huh? Oh, blah, blah, blah. Listen to me yapping on when there's so much to do. I mean, we got things to plan, code to write. Oh, listen, also, I brought in some new assistants, to help really bring the show to life. And it would be so great if they could just stop by your place in little old London town, to just get the ball rolling. Does that sound good? I suppose if it's for the show. Excellent. Oh, hey, that's them. Frankie, let me say it again. You are one of a kind. Now, please give my love to Gunther and Helga. They're great guys. Very thorough. Hello, are you Sean's guy? Так, я з вами. І... Mr. Sean has many great ideas for the show. You are lucky to know such a man. He is a visionary. A visionary. He is a man with his eyes locked on the future, like a horse staring into the sun. Дуже дивний початок презентації, але прикольний. Read now, please. If you like the look of Game A, then check out this world exclusive of Game B. Necessary data acquired. Та ні, ну точно так і задумано. Dear Frankie, thank you for your unwavering service to the PC Gaming Show. Your services will not be required this year as we pivot towards the future. No hard feelings, Sean, Day 9 plot, AI visionary and all-round good guy. Son of a... От і справжній початок. Коротше, нічого ми не пропустили. Oh, hello there, everyone, and welcome to the PC Gaming Show 2023. I'm Sean Day 9 Plot, and today I'm not just Ведучий joining you on a Шон tour Day of 9 the Плот. finest upcoming PC games. I am standing with you on the bleeding edge of innovation. I've revolutionized І how зараз this show щось is він made. нам покаже. Production crew, ditched him, don't need him. It's just me, my automated systems, and this one guy I've hired on work experience. Say hi, Dakota. Hey. So what does the face of the future look like? Weirdly, pretty familiar. Why don't you introduce yourself, Frank AI? Hello, broadcast viewers. I am Frank AI, a virtual co-host based on professional gaming icon Frankie Ward, utilizing deep learning neural networks. Super duper. Це, типу, другий ведучий буде, типу, I have analyzed the ведуча entirety of published games media штучний and surveyed інтелект. discussion forums for the Ну, most типу. anticipated titles. Ну, прикольно, I have then прикольно. constructed the ideal showcase, including titles like Stormgate, Path of Exile 2, PAX Day, June Awakening, and finally Morris Men, Troop Lord of Destiny. Це, походу, тому з неї, типу, брали ДНК на початку, щоб, типу, зробити з неї штучний інтелект. My mistake, Sean. Morris Men is a game concept I've devised based on a holistic survey of the most popular Steam titles. Would you like me to generate another? Instead, let's just get things rolling with something that О, actually Frostpunk 2. exists. First up, from 11-bit studios, we return to an icy apocalypse in Frostpunk 2. Він у місті з Хромакею, а не Mirror's Edge. От, власне. Do you hear it? It's restless. Ambition requires men to feed upon. It also needs time. Хтось грав у перший Frostpunk?
But for every man who fulfills his calling, there are thousands left with nothing. Якось планували, що будуть розвивати світ поза стратегією. Ти поки не сказав, я б не зрозумів, що це стратегія, бо я тільки чув назву. В якому місті я живу? В найкращому. Перший офігезний. Окей, The City Must Not Fall. Вже є у Steam, точніше буде у Steam, Epic Game Store та GOG. Власне, можна вже додати до бажаного гру. Тому робіть це, якщо любите, коли вам вказують, що робити. Teardown. The Fully Destructible. О, по-моєму, я вже бачив анонс цієї гри, і це, по-моєму, прикольно, до речі. Це не Майнкрафт, якщо що. О, Донкі Конг. Це, ну, прикольно, прикольно. Така пісочниця, навіть, по-моєму, зі скульптингом значно крутішим, ніж у Майнкрафті. Зараз мода на воксельні ігри, звісно, трошки замахала, але прикольно. Teardown. Буде вже 15-го числа. Вже гра. Hey, check it out. I don't Точно even буде у need to Стімі. write my own script for this show anymore. All right, wait. All right. Up next, we've got a pile of fresh previews for the most visceral, immersive PC releases coming our way. Та, featuring Voxelbox. visceral combat and immersive exploration, visceral landscapes and immersive storytelling. Fans of immersion will... yeah, it kind of just keeps going on like this. So, I think it just needs a little bit more fine-tuning. And until that point, let's just go ahead and dive right into our next previews with Nivalis, Jumplight Odyssey, and Road to Vostok. There's a city you Nine see when you Lens. close your eyes. Розробник. Are they О, 505 Games. What do you Творці Halo. Open your eyes. Цікаво, цікаво. Nivalis. Це теж буде у Voxelbox графіці? Maybe you've been here before. Чи мені здається? That was just a dream. Ні. Now, it's time to come home. Аля ретро. This is your apartment. The sounds of the night Ні, clubs nearby. воно не реально heartbeat of the Voxelbox. city. The street food smells drift through your windows and make Але your це не head swim. Teardown. It's hard to sleep here. Your restless legs want to walk Ну, трошки the busy дивно, streets. типу, тут оточення квадратне, а люди, типу, нормальні. But you can't make a rainbow without a little rain. Like Кількість most things in кіберпанку life, теж it's заїбало. best to start at the Ну, bottom а and що, work your way up. скажеш? It's not so bad down here. Ні, це We точно can не go Dishonored fishing, 3. take a boat ride, soak up the atmosphere. And don't worry too much about the serial killer on the loose. I'm sure we'll never meet him. I can even help you run your new business venture. A noodle stand. With a little work, there's Чесно no кажучи, limits не to how розумію high you'll прикола, climb. типу, Just don't look down. робити оточення As your digital companion, квадратним, I а can help людей you ні. navigate the Якщо це complex буде якось, relationships звісно, of my personality matrix. не знаю, Business partners, friends, rivals, ігроладно enemies, якось maybe цьому буде even сенс, але я поки його не It's бачу. all about saying the right thing at the right time. Your choices matter, so choose carefully. There's a city Ну, а you так, see when you типу, close your реально eyes. якийсь It's сайберпанк, called Nivalis. Ніваліс. Consider this your invitation. Ну, поки таке. Від 505 Games я очікував більшого. Princess, the Zetopans will be in our system any minute. But they're not here yet. А, Prepare да, defenses. 343. 505 то інші. Upgrading our engine capabilities. Engineering То time. 343 Industries, а це 505 Games. Red alert!
Все я сьогодні плутаю, якийсь росіяний. З ким не буває. Тоді все ок, тоді я не розчарований. Combat division, handle those borders. ETA on jump. Jump line in 5, 4, 3. Ямато? Ти думаєш, це за цим всесвітом? Ну, воно схоже, та. Jump Light Odyssey. Буде вже 19 числа. Hardcore Survival FPS Game у постапокаліптичному світі. Тільки б не росіяни, будь ласка, тільки б не росіяни це розробляли. Щось воно вже схоже на якийсь Тарков. Road to Vostok. Ну... Невідомо, хто розробник, але з назви ви зрозуміли. Age of Sigmar, Realms of Ruin, and Citizen Sleeper 2 Starward Vector. Failure to keep watching will lead to a personal system failure. Lies of P, the Pinocchio Bloodborne-like game, is just a couple months off, and it's got me thinking, what other untapped literary veins are just waiting to be gamified? I can generate a list of game concepts, pairing underutilized classic literature and an appropriate style of gameplay. By all means, but stick to public domain. We want to keep costs down. Of course, Sean. Vostok Games. Concept 1. Great Expectations, Dirt Bike А Racer. Vostok Games — це українці чи росіяни? Next. Concept 2. Sense and Sensibility, VR Shooter. Глянь, будь ласка. Sweet Jane Austen's bonnet. No. Next, Бо я не можу. Concept 3. Oliver Twist. Please, sir, may I have some war? It's artful, but a little problematic. I mean, why don't you just throw something together like a Metroidvania based on the Christmas Carol? Так, це наші. О, ну окей. О, прикольно, Маркус Манера стрімить. Are you kidding? Is she kidding? Перекол, привіт. Ну окей, якщо українці, то ми це не кенселимо, то ми це підтримуємо. Клас. Що я можу сказати? Вони мають зробити ребрендинг, змінити назву на неросійську. Мені не обов'язково дивитися від Олдбоя. Я бачив цю новину у Твіттері, я побачив це від багатьох знайомих. Тому так, я знаю. Виглядає прикольно, але поки не побачу геймплею. Хоча, блін, щось воно, блін, знову за всесвітом вікторіанської епохи. Окей, добре, що будуть міняти назву. Ага, це щось типу Metroidvania, можливо. Точно платформер. Якась така з різдвяним вайбом гра. Я не люблю такий стиль графіки, оцей напів, типу. Але ок. В принципі, можливо, гра і класна. Скрудж, та, щось, походу,
А, Ебенезер. Ну, бачиш, типу, як Ебенезер Скрудж. Invisible World. Тому це Скрудж. Ну, він і справді, до речі, схожий на цього Макдака, блін, Скруджа. Навіть зачіскою. Ну вона ж є, типу, заснована на касті «Ніч перед Різдвом». Це ж буквально головний герой цієї сказки, блін, казки. Так, а це оця гра від NCSoft, чи що? Яку вже на третій презентації, походу, показують. Так, це вона. Чи ні? Походу, вона. Цікаво, до речі, гру дуже рекламують, тому що от буквально третя презентація, яку я веду, ну як веду, коментую, Warhaven, і всюди вже є ця гра, причому з різними відео. Від творців Lineage 2, до речі. Це що за Fallout? Буквально Fallout, тому що і піп-бой якийсь, і... Ну, це точно не Fallout, це стратегія якась, але бачите, вона типу в олдскульному стилі зроблена. І там навіть оці приколи, от як у Козаках були, типу, з живими акторами, але, ну, типу, майже живі. Але от оці штучки на інтерфейсі, ну, прикольно виглядає. От такого, до речі, не вистачало, тому що... От, ігри в такому стилі, це от прям якийсь свіжий подих. Тим паче стратегії. Dwarf. Real-time strategic conflict. Ну вона з вайбом редалер. Looks phenomenal. Hey, Frank AI, as a mind birth from like everything ever written about video games, I'm sure you've got an interesting take on it. What are your thoughts? Sean, Dwarf isn't just about strategic balance of resource scarcity and military industry. It's a game about the human condition, about our shared struggle against a cold and uncaring universe. That's pretty moving sentiment there, Frankie. Hey, what about Warhaven? Warhaven isn't just about clashing swords and moments of magic heroism. It's a game Коротше, about the Дорф human прикольна condition, тема. about our shared struggle against a cold and Виглядає uncaring цікаво. universe. Well, some wisdom bears repeating, right? And while I go sort out some unrelated gremlins in Frank AI's procedural critique, let's До see a речі, game Road to with its own Vostok — це gremlins фінський to sort розробник. out. Так писали в чаті, Preferably що українські ніби, ні? These creatures infernal, these perils eternal. Lord, heal me, free me. О, це, походу, хто там хотів бумер-шутер. Ось вам пластиліновий бумер-шутер. Ну як бумер? Ну, шутан, щось таке з елементами сталкера. Інтерфейс прямо один в один. Го разом трендіти, чи нема бажання, бо я би вимикав насправді. Ну, хочеш, давай. Заходь. В Discord. Хоча, блін, як я це зроблю зараз? Посеред трансляції, блін. Я не знаю, типу... Не хочеться і пропустити, і хочеться бути одночасно з цим, і тут же ж, якщо я зараз Discord, я зараз спалю свій Discord. Чи буду проходити Transformers Reactive? Поняття не маю, що це за гра. Ти фанбой трансформерів, ми вже зрозуміли, що ти фанбой трансформерів.
Сидорович щось зовсім поганий став, та. Сульфур так і називається гра. Ну, я останнім часом багато у щось подібне грав, тому не знаю. Airstrafe. Сорі, Маркус, але, мабуть, що... Якщо що, посиди у чатику, принаймні. Буду радий, якщо посидиш у чатику. Thank you for believing in me. Просто буде незручно. Together, we'll make it the best shop the island's ever seen. Nice work. Keep this up and you'll be running your own shop. Maybe your own district. Welcome to Kazai Village. Це якась діч, ну ніби... Трошки навіть упорото виглядає, але здається, що ніби так і треба. От, до речі, стало модно робити ігри, блін, в стилі покемонів. А, це не Vostok Games, а буквально студія Road to Vostok. Зрос. Told her to calm down. I freaking told her. What are you gonna do? Дякую, Маркус. Аніме, до речі. О, логотип нового каналу. Опа. Ти що, за всесвітом цього паразита? Your smile. Your warmth. Is there anything we can do? We just saw a broadcaster get eaten. О, слухайте, якщо це не РПГшка типова, а от типу слешер, виглядає класно. Тільки, будь ласка, без елементів візуальної новели. I want to wake up. It's not over. Not yet. I love you. Прикольно виглядає, як хуйня. Ну, є таке трошки. О, привіт, Олексій Михайлюк, радий бачити. Showing us that love is never simple, especially in the middle of an apocalypse. You know, I sometimes get a little misty-eyed myself about a simpler time. I mean, don't get me wrong. I love modernity. And sure, big text and some stumbling. I bet Mark Zuckerberg's probably a little lonely in the Matrix. But all I'm saying is the olden days Fucking had an Windshot. appeal. Ти думаєш, я запам'ятовую кожну гру про трансформерів, що ти кажеш? У тебе кожне повідомлення буквально трансформери, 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 трансформери. Luckily, though, video games Мені вже перестає bring the бути medieval цікаво, fantasy чесно to life. кажучи. To find out how, I had Frank AI activate her new reporter drone. Як же без них It's в designed to аніме-грі? identify, Ну так. question, and report back Яке? on the work of leading game developers. Не коти бочку на And don't візуальні worry, новели. technically speaking, Ну, it's completely legal. I mean, я не some любитель. guys even got a Привіт, selfie Сайкоп. light. It's like kind of cute in like a friendly panopticon kind of way. Little RD показували Fortune's Run? Ні, не показували ще, але і я читав, що мають показати. Medieval must play. PAX Day. Let's take a look. Тому, можливо, буде. Але ще не було. Так, це графон чи ні? Ні, це не... Це графон чи ні? Це графон чи ні? Я не розумію. Ні, це не графон. Це відео. Так? Це відео. Так, це відео. My name is Reynir Harðarsson, and I'm the game director for PAX Day. PAX Day is an open world fantasy game in a living, breathing world which we can call home, where it's teeming with life, mysteries, and it's for you to explore. Imagine yourself if you are living in 12th or 13th century Europe. It's a very different reality. You know, it's where knowledge has been lost and is getting rediscovered. It's where magic truly exists and ghosts exist and the myths are real. And this is kind of the inspiration we take to build. It's basically going back to the roots of what fantasy means and building a fantasy world
based on real-world mythologies. So we go very much Окей, into щось medieval literature and середньовічне, medieval фантазійне. bestiaries and grimoires, using real-world magic, actual recipes for healing and ointments, and using the real-world magical properties of plants. То комп'ютер чи людина? I'm Solkara. I'm the Chief Product Officer at Mainframe Industries. So Paxday, maybe the way to explain it would be, Покажіть вже гру this хоча б. amazing, beautiful world is huge, and you find yourself in a forest, and your mission is to find a plot for where you start building a home, and from that home you will go on to adventures to explore the world. So with the lore, we have wanted to create something that is fairly like deep and rich and grounded in reality, but something that is actually not a direct copy of like any of the history. So there's multiple types of ruins, there's the dungeons, and you will be able to find snippets of the lore from the eras when these were created in the game itself. And part of the like lore and mystery is also part of in the gameplay itself, so you will be able to те, що багато трендять, просто ще треба підкріплювати відео, от як зараз. От вам конкурент Старфілду. Можна вистежувати гриби. То я не розумію, це типу воно за історичними цими самими з реального світу, чи воно засновано, чи воно у них? Тому що от вони кажуть, що типу надихались Францією середньовічною. You will be able to do everything you imagine with the other players, so you can trade, other people can actually help you. With other players, це, походу, ММО якась? From the very beginning of, like, you're starting the journey in the game, should you find Це people ММО who якась, actually help you to походу. do that. What we want to create an environment that actually really incentivizes people to play the game the way they like. And for some, actually, like, just going out to the wood and, like, cutting down the forest is something that gives you a sense of achievement, because you know the coal that you're helping to produce actually is valuable for the guild. Some people will absolutely prefer to just go to the dungeons. They couldn't care less about the coal production, but these players will still Ну, з depend on реалізмом each other. така, походу, There's тут valuables не буде to bring from особливо the dungeon, магії, there's як valuables я to bring розумію. from the forest, and even the PvP players, they will be able to produce items that are only Ну, це available for мемошка. the Тут PvP, but they will PvP. depend on the other players as well. Незрозуміло, тільки це, можливо, якась типу а-ля Valheim, або звичайна мемошка. The lore of Paxday is very much inspired by real-world folklore and fairy tales, with, of course, the caveat that in Paxday this Kingdom stuff is Come. actually literally real. The interesting thing about folklore throughout the ages is that folklore are actually start out as true stories, whereas fairy tales are fiction, and that's the distinction between the two. Folklore often, you know, handles about ghosts or spirits or some supernatural things. But in the Вони так красиво ігри of завжди, блін, people, описують, you know, типу, during this от тут time, все this засновано is на reality, фольклорі, this типу, is real, бла-бла-бла. ghosts are real, and, you know, Але ж this is цього в not грі буде skewed as, you know, in мінімум fantasy. And this is відчутно, what we я wanna впевнений. reflect. So when you're walking in the forest during night, you will find these things. You will find ghosts. You will find the spirits of, you know, of the Будуть past. привиди, And the deeper you go, the всілякі, more mysterious and всілякі, strange it becomes. всілякі міфологічні приколи у грі. А сам геймплей який? Покажіть. Не показали. Ок, зрос. Окей, добре. If I've caused any existential anxiety with my presence, it might help to try reframing those stresses in a positive знаю. light. Think of me, perhaps, as a blue shell from your favorite kart racer. I might be wielded to ruthlessly destroy hard-earned positions, but we can still have fun. Maybe there's a lizard driving a little car. Isn't that nice? Let's celebrate the same spirit of kart racing treachery as our next preview brings Геборга, я Mario ж не Kart Mayhem ведучий to PC. PC Gaming Show. Here's Stampede Racing Royale. Так, World Premiere, світова прем'єра, неймовірно. Secret Mode, Сумо, Лемінгтон. Якась гоночка там, та? Сказали, стоп. Stamped Racing Royal.
Блін, схоже на оцю гонку, яка була ексклюзивом на PSP і PS3. Пам'ятаєте, як вона називалась, блін? От прям капець, як вилита, от просто вона. Mod Nation Racers, по-моєму, називалась. От прям те саме, тупо. Я зараз не здивуюсь, якщо тут, типу, створення свого персонажа, створення, типу, своєї тачки. Але це все, типу, ще й закос під Mario Kart. Ну от, поки що для мене один в один Mod Nation Racers. Походу лише ще альфа-білд готовий, показувати нічого. For Mars Horizon 2, The Search for Life, the art team is looking to balance style and authenticity to faithfully represent all the incredible vehicles used in space exploration. Players will see familiar rocket launches and a host of historical missions past. Неймовірно, цю гру самі космонавти розробляли. Це настільки космічна гра, навіть космічніше за Starfield. Go to MarsHorizon2.com to sign up to our mailing list to be the first to play the game. Mars Horizon. We have an alpha on the horizon. Поки нічого не ясно, Frank, але I ок. cannot tell you how excited I am to see Path of Exile 2 in action. You know, being something of a Path of Exile veteran myself. That's debatable, Sean. What? Your Path of Exile playtime falls well below the community average. But the time isn't what matters in that game. I'm also analysing your chosen character builds in recent leagues and... No, my build wasn't meant to be a they're fun producing build. some troubling DPS simulation. Fascinating. Fascinating, Frankie. But let's not keep the good people waiting. Let's roll the tape for Path of Exile 2, please. О, якийсь діаблоїд. Це ж не Diablo 4. Ні, це прямо екшен-екшен. Ізометричний, але прям екшон-екшон. Path of Exile 2. Походу так. Угу, та це він. Path of Exile він більше RPG чи він більше екшон? Бо я б пограв, ну судячи з відео, мене от ця зацікавила. Та я поки ваші коментарі читав, я не все чую. Так, Tiny Build. О, знову цей турок. Hey everyone, my name is Leo and I'm the lead developer of a new action-adventure game Ferocious. Її, по-моєму, бачили от якраз вчора на презентації. With the idea of creating a first-person shooter in timeless lost world type of setting, combining all the top action with exploration and a sense of wonder. Її вчора теж показували. We were always inspired by mysterious places frozen in time that you may have seen in movies like King Kong and Jurassic Park. We aim to marry this setting and its unique gameplay opportunities with classic first-person shooter mechanics, similar to early installments of franchises like Far Cry and Crysis. The flexibility of the Unity engine allows us to create unique solutions to some of the environmental features, such as custom water effects and realistic vegetation. Use a mix of photo-scanned and handcrafted assets to create a world both scary and beautiful. However, there are some things waiting for you in the jungle that we couldn't find any real-world references for. So we had to improvise. I hope you guys are excited as I am. Feel free to Побачимо, нормально, прикольно. As we can't wait to share more about Ferocious in the coming months. Thank you. Прокачаний турок. І з реалізмом, походу. Welcome to Islands of Insight, an epic shared world puzzle adventure game set in a world of fantasy, ancient wonders, and natural beauty. Brimming with mysterious puzzles, secrets, and sublime landscapes for you and other players to discover, alone or together, all at your own pace. Це як цей. Оця гра з пазлами там, де за робота. Щось подібне по жанру має бути. Talos Principle, от, згадав. Explore every corner of this rich landscape
and solve every puzzle you find. Savor the achievement of every solution. Такі ігри теж The потрібні. world around you unlocks, revealing new challenges to face, Типу чисто new areas to explore, головоломочки and fantastic rewards думать. to collect. In Islands of Insight, a beautiful realm of tranquility and adventure awaits you. Ну, очевидно, це гра саме от Embark on the path of discovery. не пазл, а не екшон, і тут, скоріш за все, увесь типу оцей екшон з польотами дуже умовний. Is always in sight. Але воно дивно, типу, вона що, типу, ми можна? Типу, вон там декілька гравців, типу. Це трошки дивно. Але окей. Можна вже додати у віш-ліст у Стімі. I might only have an old-fashioned analog neural network, but I'm going to risk some data analysis of my own. Those Dark Souls games seem like a big deal, huh? Luckily, while From Software is taking a recess to work on giant robots, Hexworks is stepping in with a fresh supply of very depressed knights with very big swords. Coming this October, here's your latest look at Lords of the Fallen. Lords of the Fallen. О, найс. От її теж якраз трейлер з Play UA, коли дивились. You'll explore two parallel worlds. The land of the living, where demonic knights and hulking monsters are trying to murder you, and the spooky Ну, фактично те, що ми вже знаємо, тут буде два світи. Світ монстрів і світ людей, типу. Ну, типу. Developer Hexworks has layered these realities directly on top of each other, allowing you to portal to the umbral plane at will. Just try not to die in there. In the spirit of the Dark Souls games, failure will be punished. Adventuring in dungeons? І все. Ок. Зрос. But managing an evil dungeon? Now we're talking elite. The Dungeon of Nalbuck is feared throughout the lands of Fang. It is an avant-garde evil structure, combining tradition and disruptive innovation. And it's looking for its new steward. Of course, we have the most середньовічний сім. guards, the most efficient staff, the most devious monsters, and the most attractive treasures. Wait, we're on camera? But wait, there's more. We have state-of-the-art production Візуальна facilities, харизма an R&D Лестера з center, п'ятої B2C GTA. processes, and an efficient waste recycling system. Our underlings, employees, Може, у can мене fully просто express окуляри themselves схожі. thanks to our committed HR management and peaceful social dialogue, and can enjoy the use of clean, safe premises. Hey, don't film that, or you'll be the one cut into shreds on the editing floor. As a steward, your main task will be to make the dungeon functional and attractive to adventurers, so they'll want to come here to get slaughtered and humiliated. To achieve that, you'll have access to guards, traps, and hexes. You'll also get to organize raids on nearby Прикольно, areas типу, to для provide me with treasures and типу relics. симулятор фентезі, і типу тут будуть приходити спеціально, типу, герої, їх треба, типу, їм влаштовувати способи тренування і все таке. Прикольно. Then buzz off. But if you're organized, servile, sneaky, and enjoy a Він positive не work про мене. atmosphere, come take your chance. Ну ведучий, добре, ведучий схожий на Лестера. Я зрозумів, ведучого шоу дійшло. Ну, є трошки, так. Пабло? あなたのことはしっかりと見てるわよ、探偵さん。 Японська озвучка. Опа. 何せあなたにはこの世界を変えてしまうような特別な力があるのだから私に協力しなさい。あなたの才は貴重よ。短い人生だもの、使わない手はないでしょう。時は刻一刻と過ぎていくわ。賢明な決断を期待してるわよ。 А тепер покажіть геймплей. Леді Смерть. Ого. Щось вайби персони п'ятої, блін. Ла Сомбра.
Окей. Ну, це буде що? Це буде слешер, типу. Знаю, мене, типу, слешери, щось, коли вони піксельні, я не знаю. Мене вже не вставляє після Hotline Miami. Our programming included a gunfight/dance sequence to promote mariachi legends, but your heavy breathing is indicative of exhaustion, panic, or that you are currently entering childbirth. No. Don't worry about anything. Systems are a go. Our schedule is just packed with so many games. I understand, Sean. I'll provide assistance. Notification. Day 9 has been updated to day 10. What? You just can't replace me? Like, roll the system update back. I don't want whatever this is. I'm sorry, Sean, but support has been discontinued for older versions. What? What's up, Day 9? I'm Day 10, the latest software version of popular gaming host Типу, Day ведучого 9. хочуть замінити The consequences of my actions. Hello, I am Frank AI. штучним What's up, ведучим. Frank AI? I'm Day 10, So, the latest Hello, software I am version. Frank I AI. suspect they're going to be at this for a while, so let's just go ahead and fire up a trailer for a strategy game. Age of Sigmar Realms of Ruin while О, I do some Warhammer. strategizing of my own. Dakota, start unplugging things. I'll just tell you when to stop. Just pull it. Hello, I am Frank AI. Commander, there is the stench of death about this place. Not just from the Oryx. Death comes for everyone. Eventually. Except us. Це за класичним Warhammer'ом, не той, який 40 тисяч. Хоча, блін, я не знаю, який вже можна називати класичним. Sigma, give me strength! Think it's time for a fight, boys! Protect the bastion! We need the loot! Let's flash to a corpse! They always go! Aiden, I will take the fight to the Orc Warlord. Не тямлю, якщо що у стратегіях по Warhammer'у. Ну, виглядає ніби прикольно схоже на оцей... Самий, блін... На Dawn of War, тільки... Покаченіше. Світова прем'єра! Що ж це буде? Просипайся, Соня. Опа, знайоме лице. Точніше, в знайомій стилістиці. No, get out! They haven't finished it! Oh, Sleeper's finished, aren't you? We had a deal, Sleeper, and yet here you are. Знову кіберпанк, до речі. Break our contract to end your dependence. Just wanted to use them, you piece of shit! Nothing wrong with being a tool in a time of crisis. There's a war on, and while it rages, well, there's opportunity. I thought you were an opportunity sleeper, desperate, on the run, a hard worker with certain needs. I met your needs. I gave you a crew, lent you a ship, even hooked you up with a contract or two. And yes, I took my share. But that only seems fair. I invested in you. But then, you went and did this. And now, you don't need this. And I don't need you anymore either. Sleeper, go! Now! To the ship! Як у цього, у Матриці. Citizen Sleeper 2. Вже була перша частина? This is just the beginning.
Так. Треба хоч подивитися, що воно таке. I have found no official case of death by FOMO anywhere on the internet. However, I would not suggest risking being the first case. Failure to watch the next section of this show would result in you missing amazing new content from Dread Pilots, Miasma Chronicles, Pathfinder Gallows Bar Survivors, and Parcel Core. But first, here's Critico. Світова прем'єра. Знову від Tiny Build. І знову щось пластилінове. Перша частина минулого року виходила. Що воно хоч за жанром? Citizen Sleeper. Клас, котик. З котиком можна поговорити. І він стане нашим другом. Ну, типу, мила гра, треба робити хороші речі, походу. Якийсь Animal Crossing. Реально Animal Crossing, блін. Майструєш тут навіть музика тут щось, ну, чисто Animal Crossing. І будуєш. Ну, коротше, ще один конкурент. Крітер Коув. Це Animal Crossing, блін. От чисто. Тільки з іншим графоном. If there was an award for being unbearably cute while also being unbearably fun, there is no question it would be down to the wire between Critter Cove and yours truly. I mean, it's a strong matchup, but please, clear winner. After 3,411 simulated contests, I predict Critico's probability of victory at over 99%. But now is when you start fact-checking? Now? Well, while AI might not have mastered the subtle art of ego boosting, it's already powering new ways to play. By teaming up human storytelling with AI assistance, the team over at Hidden Door have developed a generative spin on pen and paper role-playing. It is so tantalizingly delicious, I had no choice but to send RD's adorable all-seeing eye to check in on the project. Окей. Що за GTA? Бруклін, Нью-Йорк. Ага. Жива зйомка, живі люди. Вау. Жива жінка. Хіларі Мейсон, кофаундер Hidden Door. Що таке Hidden Door? Hidden Door is a role-playing game where you and your friends come together. You can play in any world you choose. You create your characters, and then together you decide what kind of story you're gonna have. So the idea would be you've just read a book, you can't get it out of your head. Now you can go and play your own story adventure in the world of that book that you're directing within the rules and the canon that the author has set and confirmed. Де, типу, ти створюєш буквально все, і все генерується. The way it works is that you come in, you choose the world you want to play in. Right now we have the Wizard of Oz, many more exciting worlds to come.
You create your character, you decide the kind of adventure you're gonna have by playing out of your deck of story cards. Ага, And then і the все це system за допомогою creates a карток. unique story adventure for you. And then you І can do виходить anything you унікальна want. історія It takes a lot of the пригоди. joys of playing a tabletop role-playing game and brings them into a digital format. And as you play, you see a graphic novel come together dynamically based on what you choose to do and how the world and the story reacts to you. It's like an improv show where even though you might play the same cards, you get a different, unique story every time. So you throw words in, it comes up окей, with тобто це, suggested things you might do, типу, you pick something, як and then AI it reacts to Dungeon. you. And then along with our AI narrator who plays the Текстова, role коротше, of, штука. say, the game master, you can go on any Але, adventure ну, you типу, want, вона, and you can do напевно, anything. розумна. And the system and the story will continue based on your choices. At Hidden Door, we are working with authors and folks who make some really exciting TV shows and other media to bring those worlds into the platform. And the system supports anything fictional. So it does do science fiction, it does do fantasy, it does, you know, period romance, which you Окей, can типу, think у of as різних more всесвітах relationship-based можна gameplay, in генерувати addition to sort власні of your історії. standard action-based gameplay, І все таке. or sort of dungeon crawl-based storytelling. While there may be a million Star Wars games in the world, if you are playing one on Hidden Door, because of our AI narrator and the story engine, the choices you make matter. So when you decide that you want to become, say, the governor of Tatooine, you can do that. And the world changes around you and your character. You are able to meaningfully alter the plot of the entire world in a way that was never pre-written or pre-scripted. Коротше, ти можеш There's прямо no limit to the number переписати of characters you might всесвіт, encounter, the locations, or the stories початковий, you can tell in Hidden Door. як хочеш. Today you can play Hidden Door anywhere you can access the web. So you can play on desktop, you can play on your mobile device, you can play on a Грати tablet. можна на компі, на мобілках, і, власне, я так розумію, це браузерка така. Браузерна штука, скоріш за все. Ну, кажуть, типу, всюди, де є інтернет. Обирай свій світ. Себе. І все інше. Типу, що ти там шукаєш, які в тебе будуть завдання. Ну таке, блін, я не знаю. Типу, ніби прикольно воно, знаєте, типу, як дань поваги оцим старим текстовим RPG, але при цьому, ну, якщо тут, ну, типу, вся варіативність тут, типу, умовна тим, що дозволяє тобі ця гра. Ну і, типу, все буде у тексті. Якщо ви любите просто текстові ці приколи, мені здається, от як розвага на один раз, на 2 рази там, то, типу, ніби прикольно. Так, хз. Наскільки у цього буде потенціал. Буде взимку 23-го року. It looks like Hidden Door is cooking up one hell of a winning combination. Am I right, Frank AI? It certainly seems so, Sean. Speaking of winning, you too can achieve victory with the PC Gaming Show Battle Pass. Earn free bonuses as you level up your viewer rank or upgrade to a gold tier pass for only Battle Pass PC $9.99. Gaming Show. What are you doing? I'm incorporating lucrative live service techniques to maximize the show's profitability. How would a Battle Pass for a stream even work? With a gold tier pass, viewers can earn exclusive rewards, like viewing the show's Можна trailers купити 1.5 Battle seconds Pass early цієї and boost the трансляції viewer rank experience. і отримувати бонус. I admire the initiative, but Нормально. I think for now, let's just go ahead and table streams as service. Sadly, major production decisions are only accessible for those who've reached viewer rank 80. You can, however, unlock immediate access with 1,800 Sean points, purchasable for $9.99. You made show production a Battle Pass reward?
Is anyone close to unlocking that? Це жарт, ну, типу, як ти розумієш, ну, типу, блін, чувак, тут ведуча, типу, штучний інтелект. Тут ведучого, типу, хотіли замінити теж на штучний інтелект. Це ж рофли. Так, знову світова прем'єра. Щось схоже на Retro Space. Від творців Don't Starve, коротше. А, це ти рофлиш, я зрозумів. Окей, знову sci-fi, знову космос. Вам би сподобалась презентація Devolver? Разве тут іронії не бачите? Так, я розумію, я дивився презентації Devolver, вони прикольні. І тут починається погоня. Ну, не виглядає як гра, яка... Ну, не знаю, типу, якій потрібна світова прем'єра. Red Pilots. Хіба що це буде щось мультиплеєрне, як Don't Starve, і типу... Ого. Графоніста. 505 Games. А ну. Це що, приквел до Star Wars? От того останнього. З рижим мужиком. Ну, якась, коротше, XCOM знову якийсь покроковий. Але графонистий. Miasma Chronicles буде на PS5, Xbox Series X. Don't starve yourself with excitement for Dread Pilots, or you might leave a miasma worthy of a chronicle. Hey, that's pretty good. That's good stuff. Thank you, Text Generation. Coming up, secret facilities, bioweapons development, zombie experimentation. It's all under the corporate umbrella in this management sim. And you are the evil CEO. I mean, I can't blame you for diversifying. That's just good business sense. Ну, удачі тобі. Take a look at Undead Inc. Виходь, якщо тобі скучно. Ну, презентація як презентація. Типу, це, звісно, не Xbox, але, ну... And now, it's with great pleasure I introduce one of Enswell Medical's biggest success stories, Director Colin. Thank you, and welcome to all of you who are starting your own franchises. Today I'm here to talk about building a thriving business. My apologies. There has been a development that requires my immediate attention. Director Coleman, sir, we're hearing... Whatever your concerns may be, I'm handling it. Now, tend to your patients. Structural integrity and power all hanging in there, sir. Багато дуже всіляких таких анімаційних
блін, трейлерів, за якими, ну, і не зрозумієш, що за гра, і одразу видно, що, скоріш за все, буде якась хрінь. А це взагалі якийсь, блін, цей Stranger Things. Що за музику, що? За настроєм. Director Coleman. Hey, man, sir. Are you okay? I got a little bitten, but I'm hanging in there, Director. I'm all good. They have a cure upstairs, right? Sure. Head back up. Ну тут взагалі повно інді. Thanks, man. I'm not Але тут не worried тільки for a інді. second. От яка ця гра буде за жанром? Janine, get the marketing team and those rookies back on the line in 10. Oh, and an espresso. Yes, sir. Thank you. And Janine, can I get something from my head? Of course, Director. Name brand only. Not our stuff. Quality control issues downstairs. От що це буде за жанром? От хрін його знає, що це буде. Undead Inc. Ще одна світова прем'єра. Будь ласка, най буде щось цікаве. Знову початок анімації. А, це оця кукі як його, та? Чи ні? Кукі Катер. Чи як її? А ні, це не вона. Це якесь маніме. Знову піксельне метроїдвання. І знову кіберпанк. Ок. Та забий, Маркус, ну, типу. Ну от, метроїдвання, Елма. Okay, hey, look. I've been looking through Frank AI's data log, and I found a file named Confidential, Game Trailer 44, codename Omicron Delta November, underscore final, parenthesis, final, and parenthesis 2.0, underscore revised.mp4. Now, it's important not to lose the trust of your AI assistant, so let's just watch it really quick. О, ритм гра. Але чому ця музика? О, ні. Це якийсь аудіосерф, блін. Але серйозно? Ну, типу, бля. Це вже морально застаріло для 2023 року навіть. Star Wars Industries і 11-bit Studios. Because I want to understand it someday. Or at least find as many answers as possible. Ви помітили, до речі, блін, як до хріна, от включно зі Старфілдом, всіляких саме космічних оцих, блін, симуляторів, космічних оцих, блін, ігор з роботами оцими, блін, які говорять. Просто їх до стубіса стало всюди. Ховайся прямо. Everything that happened here overwhelms me. Not every mission ends in success, Doctor. We have to save what we can. Save you. Ну окей.
Ця виглядає принаймні от як красива космічна гра без всілякого зайвого дрошилова. От саме, власне, коридорно взяв, пройшов і все. І забув. Steam, Epic Game Store, GOG, Xbox Series XS та PS5. Ну окей. Coming up, we'll see a theme park builder that's only days away. Releasing on PC later this week, Park Beyond is a spiritual successor to classics like Roller Coaster Tycoon, Roller Coaster Tycoon 2, Roller Coaster Magnate 9, Roller Coaster Altair 27, and Roller Coaster God Emperor 40,000. Okay, let's not go off the rails. Look, as fun as the carnival is, we all know the games aren't the most balanced, because basically, carnies are OP. Luckily for you, our prizes are so much easier to win. Let's take a look at Park Beyond. Do you perceive the invisible thread that connects us to each other? The emotions that unite us without us even realizing it? The desire to move forward, to surpass our limitations. Супер. Симулятор парку Greater than розваг. ourselves. All these feelings make us visioneers. Visioneers are architects who are dedicated to making their childhood dreams a reality. Точніше, як містобудівник, empowered to тільки achieve the парку. impossible. Architects who want to Прекрасно. offer the world their most beautiful memories. Просто прекрасно. Free spirits in search of adventure and new challenges. Indelible moments of amazement and laughter with those we love. Become a visioneer. Go beyond the fun. Як ви зрозуміли, мені сказати про це нічого. As an AI, I have no need for material possessions. But, good news! PC gaming show viewers can take advantage of the following promotional content by following the instructions on the screen. If this product and or service stimulates your orbital cortex, follow the instructions on the screen. Світова прем'єра. Тільки б щоб щось цікаве, будь ласка. Від невідомих мені студій, але ок. Three heroes step forth to contain the darkness within. A legendary fighter, Рівень гри вже зрозумілий. strength and skill. A cunning rogue, Як і full жанр. of deadly surprises. And a powerful wizard. Хоча стоп. fury. Це типу що, Vampire Survivors? Together, they are destined to Це типу confront the гра у жанрі hordes of Vampire Survivors, найс. and their deadly masters. Блін, але якось вона щось все втрачається. Ну, типу, автобатлер теж. Чи як воно там. Ну, коротше, з автоатаками і прокачками тими ж самими. Але щось воно якось у 3D, увесь цей шарм втрачається, блін. Pathfinder. Gallows Wire. Стоп. Pathfinder це ж була вже інша серія ігор. Ну ок. Introducing Diesel Legacy. Diesel Legacy. Join the open beta now on Steam. 2 versus 2 action. Ну, це непогано. Дивно. Down, but not out. Здавалося б, чому в такому стилі бітемап, але, ну, типу, ну, прикольно. Виглядає як от класичний бітемап, тільки от. Нормально, нормально. Таке можна грати. Бля, Pathfinder ще й русняли. Блін, я не знав. Ну, що ж, будемо знати. Оця, принаймні, сподіваюсь, не русняла.
The noble delivery cyclist, powering the gig economy with their aching calves. Now, you might America, ask, hey Sean, fuck are you yeah. just feeling a little guilty because you gave your credit card details to the AI assistant and now someone has to deliver the 57 parcels you ordered before you noticed? In short, yes. But if this next exclusive is anything to go by, we'll all be saluting the delivery workers of this fine nation, gosh dang it. Let's take a look at Parcel Core. Світова прем'єра. Hello, Inquisitive Fuhrer. My name is Will Barr, and that was an example of a micro teaser. You see, when you're shilling on behalf of an obscure video game developer like Billy Goat Entertainment, you have a finite amount of time to explain why discerning intellectual players, such as yourself, should be excited about being thrust into the exciting, high-octane world of Parcel Core. That's right, escape the mundanity of daily life and slip into the spandex of one of our many colourful bicycle messengers. Embrace the gig economy and forget the security, stable salary and basic workplace rights less cool jobs offer as you race through town, weaving through alleys, defying gravity as you ride up walls, leap from rooftops, startle pigeons. Well, it's kind of like a career in video game development, except without all the cool traversal stuff. So yeah, really just the exploitation. But I digress. Sign a casual work agreement with one of 3 rival courier corporations, all vying to become the most profitable business in town. But be warned, a maniacal scheme is afoot that threatens more than just the business model our protagonists operate under. So it's up to you, bicycle courier, to deliver this foot-long grilled chicken and cheese and tritzel melt and save the world. Yeah. Parcel Corps. Ну, дивна хуйня, але напевно прикольно. О! Поросятко. І це, походу, якась мобільна хуйня. Hi everyone, I'm Max from Brena Games, a two-man studio based in Sweden, working on the game Fabledom, currently available in early access. Неймовірно. У цьому магічному світі крилатих свинок. Зустрічай своїх сусідів. Ні, мені вже не подобається. Добування ресурсів. Бля, це що, ще один 7? Серйозно. І ще один, блін. Ще один 7, блін, у фентезі сеттингу. Реклама геймпасу. Нарешті. Oh, don't mind Sean. He's just entering our PC Game Pass giveaway. We've got a bunch of 1-month subscriptions for new members to try the service. To get a chance of procuring one, visit the URL on screen now. О, блін, це мені вже подобається. Щось і за музикою, і за стилістикою. Мегамен, блін, якийсь. Реально мегамен, блін. І Зеро. Капець, це навіть геймплейно, типу, кооперативний мегамен. Ок. Мегамоут. Та ви шо? Ну, це, можливо, буде прикольно. Принаймні, вона приємно виглядає. 30XX.
Ну, як і очікувано, такі ігри на Switch і на ПК. I've generated a simple tactic to improve the show's revenue stream. Well, yeah, great. Tell me more. I've allowed viewers to pay a small fee for a bespoke on-screen shout-out. Got good 228, right? Great to be watching PC Gaming Show once again. Excellent work, Sean and Co. Hey, I'm touched. And a little wealthier. Keep them coming. See Blaze Paladins writes, did Sean actually fire his team? Dick move, bro. Look. You have to understand that this show needs to focus on long-term sustainability. Fired by Sean23 writes, I have sworn the blood oath. My vengeance will not be denied. Okay, it looks like that's it. Our shout-outs feature is broken. I'm so sorry. That's going to be all for shout-outs. I haven't logged any errors, Sean. Well, I'm seeing red flags across the board, and it's a real tragedy. Just can't be helped. Just like I can't help wanting to see more previews. And with that, here's Creepy Jar's new sci-fi survival game, Chimera. Та, дуже прям закос. World Premiere. Лайк, якщо зацінив. Так, Creepy Jar. Не знаю цю студію навіть. Тільки, будь ласка, знову не містобудування. Пліз. Так, ведучий реально як Стів Джобс одягнутий. Стів Фопс. Chimera. Взагалі похуй. О, піратського сіму ще не вистачало. Treasure was lost and his crew was tossed. Now is the day cursed pirates have their way. That's the life we live, come along for the trip. When plans go astray, we find us a way. We put them to a stop and give them the choke. We're a cursed crew and Marty's our ship. Soul magic restores our crew from before, yes, before. Так, цитати великих людей. І великих, і малих. This treasure we will find with our powers combined. Our worth we will show to our captain below. The Inquisition blocks our way. They see us as prey. Ignatia is their leader. You do well to exceed her. The treasure she pursues across the ocean blue. She'll conquer the brine for her grand design. That's the life we live. Come along for the trip. When plans go astray, we find us a way. We put them to a stop and give them the chop. We're a cursed crew and parties on a trip. Як зробити нецікавою одразу з першого погляду гру? Зробити її ізометричною. Привіт, гуманістичний мізантроп. World Premiere. Що, знову про космос? Неймовірно.
Знову досліджуємо планету. Як же цього не вистачало? А вам? Я прям жити без цього не міг. Ой. Презентація Xbox була найцікавіша, правда. Екзорелі. EXO Rally Championship might be racing its way across the stars, but it's already raced its way into my heart. Anyways, if you're not aware, I've got something of a history with the real-time strategy genre. And funnily enough, at labs like DeepMind, those same RTS games just so happen to be a valuable testing ground for world-leading AI research. Curious. Can it be just a coincidence, then, that I'd end up the kind of man to name himself an AI visionary? I mean, probably. But what's no coincidence is my excitement for the eagerly anticipated RTS from former Warcraft and StarCraft devs at Frost Giant Studios. It's Stormgate. And today, we don't just get a chance to get some exclusive first look at some Stormgate gameplay, but we're also joined by Frost Giant's president and game director, Tim Campbell, here to tell us exactly how Stormgate will delight all minds. Stormgate or otherwise. Thanks so much for joining us, Tim. Thanks, it's great to be here. Now, I've been following Stormgate for years, but for those of us who haven't, Це презентація PC Gaming Show. Stormgate is our modern take on the classic real-time strategy game formula. Чому без вебки? Тому що сьогодні вся увага презентації. А я лише коментую її. Are the type of game where you can control an entire battlefield. So this classic RTS formula includes harvesting resources, building sprawling bases, commanding huge armies on the battlefield. What is it about Stormgate that's new? We believe that the RTS genre is something that should be enjoyed by players of all skill levels. And so we've put a lot of effort into making sure that Stormgate feels good whether you're a pro with high technical skill and you love competitive play, or whether it's something that you just want to be able to relax with and experience a story. Now, Tim, I understand that you brought for all of us, but in particular for me, a present to show today. What are you going to show, Tim? We are going to show gameplay from the pre-alpha of Stormgate. Yeah. Now, this is something that we are big believers in at Frost Giant. We want to share this current state of the game today. Let's take a look. Oh, Tim, I'm so excited. And right away, this looks like an RTS. Tell me what we're seeing. Анімації, як у Warcraft 3-го, блін. You're seeing here is the human faction as they're sending workers out to harvest resources. Ці міньйончики, блін, бігають, як ці 3D printing them from the ground up. And you can see them now starting to train troops. They can have an army that goes out in the field to fight. Yeah, and I mean, right here, we see in the corner coming up, this looks like a scout unit? Yeah, that is literally a cybernetic dog with laser eyes. It is called the Scout, okay? It's designed for early game. It's a unique unit to the human faction. Right. And you can see him now running through the base trying to see what information he can find out about his enemy. Yeah, I mean, scouting and information is such an important part of RTS games. It really is, and this is something that we've embraced early game. The Scout unit has been designed so it can actually sense units beyond its sight radius. So it's especially useful early on. So we're heading into what looks like the first engagement навіть of іконки this game. схожі. What are we seeing? Well, what we're Але seeing вони right here щось is the не Red анімовані Scout getting якісь. surprised by a group of blue troops coming through the Light Force, which is the new train type and a twist on the tactical battlefield here. And how do these light forests work? The Light Force lets smaller units move through them. They have concealment. It's allowed Blue to raid Red's base, in which case Red is barely getting a turret built with their speed building from their workers, another human faction advantage. And they're about to pop out a couple extra defenders here from their mech base. So we got these huge mechs, and I mean, just visually, it looks like they are countering the heck out of these blue infantry, but can these red mechs fit through the forest? No, they're too big to go through. They're heavy units. They're designed to use their chain guns to go through groups of enemies, but they can't fit through the Light Force, which Blue knew and used to his advantage. Okay, so we're in mid-game. This is normally where you make some big tech decisions. What's Red up to? You're seeing Red commit to a tech path that gives them big battlefield mechs and air units like this evac. And it looks like they're just dropping right on top of Blue, who is killing a chicken? What's the chicken there, Tim? Yeah, that's a giant chicken with a Viking helmet on it. Use your imagination. Stormgate's in pre-alpha, and that's art that we haven't gotten to yet, but imagine it as a big Mad Max raider. It's the most threatening placeholder art for now.
And oh, I see red diving onto blue, and hey, picking back up into the air transport. That's some classic high-level micro. It is, and it's really important for Stormgate that we maintain a high skill ceiling so the players can express themselves on the battlefield by maneuvering and how they interact with the battlefield. And here we have the final fight of the game, and it looks like blue is coming up against those mechs. Red is trapped on the other side of the trees. Oh, wait, they can blast through them now? And blue's dodging these enormous shots, and we can also see blue swarming in from both sides. This is not looking good for red. No, it's pretty grim. Red is on the ropes right here, and they've been outmaneuvered. They're caught in the corner here between two different forces coming in with a mobile pincer. Man, and of course, there's the GGs. The most classic ending to an RTS game, GG. Get Tastosis on that stat. Outside of 1v1, what's coming up for Stormgate? What you've seen today is just the tip of the iceberg. We have so much more in store. We're going to be revealing a bunch of stuff about Stormgate the rest of this year. We're introducing new modes. We have a 3-player versus AI cooperative mode. We have team-based competitive modes. We're going to be sharing information about our storyline and campaign. We have new factions beyond the humans that you just saw today. But Tim, what if I want to play the game right now? If you want to play the game as soon as possible, you wish list Stormgate on Steam and you go to playstormgate.com to sign up for the beta. We're starting closed Коротше, записуйтесь на бету, Once again, якщо go to любите Steam робити and те, що wishlist вам кажуть. Stormgate. Tim, thank you so much again for joining us, not just to talk about the 1v1 footage you shared, but the future content plans of Stormgate. It makes the RTS players' dreams come true. Which might not be your dreams. I mean, your dreams might be filled with gloriously grimy Deus Ex-inspired sci-fi fisticuffs with a fiendishly Star Wars vibe to it. If so, get a load of this latest trailer for Fortune's Run. Десь у... Блять, знову космос. Це треба було називати Space Gaming Show. Але це принаймні в графоні а-ля PS1 я дивлюсь. Ну, типу, таким лоу-полі. Закос принаймні на це. Ок. Нічого ясно. Але ок. А, це ж оця, блін, гра, яку Сейкок чекав. Це вона. О, то це, до речі, прикольно має бути. Fortune's Run, коротше, оце вона. О, оце ми чекаємо. Це я навіть, може, пострімлю. О, з 1 вересня буде Early Access. Добре. Одна хороша гра тут точно є. The eyes of the world are upon you. The hopes and prayers of liberty-loving people everywhere march with you. I have full confidence in your courage, devotion to duty, and skill in battle. We will accept nothing less than full victory. Good luck, and let us all beseech the blessing of Almighty God upon this great and noble undertaking. Це якась стратежка буде явно. Видно по графону, що це не шутан. Хоча, блін, хрін його знає. Але оце виглядає як пререндер. Keep moving! We've taken a German opening!
Шредінгера. Ну. Виглядає, блін, як початку 2000-х катсцени оці, блін, такі з поганим графоном. Hell let loose. Клас, новий Genshin Impact. Цього ми очікували. Genshin Impact з пушками. Ні, ну окей, добре, цьому можна дати шанс. Ого. О, це виглядає цікаво. Дивно, але цікаво. Game of the Galaxy. Блін, ну типу, найпривабливіші ігри показують недовго. Ого! Ого! Слухайте, оце виглядає класно. Це навіть крутіше за Fortune's Run. Mallet Magic. Блін, і знову на декілька сек. Блін, реально найкрутіші ігри показують менше за все. Оця була прикольна. Revival Recolonization. Не зрозуміло, що. Мінімалізм це прикольно, але піксель-арт прикольний, але що? Що це? As an AI, I have no need for material possessions. But good news. Так, показували Fortune's Run. Так, ти пропустив. Вже було. By following the instructions on the screen. If this product and or service stimulates your orbital cortex, follow the instructions on the screen. Frank, we've seen impressive, almost like unrealistic tech on display today. It's just a shame our viewers at home can't get their hands on some of that bleeding-edge hardware. Your concerns are both unnecessary and convenient, Sean. As the long-term vanguard of gaming, Alienware continues to offer high-end PC hardware. Considering their extraterrestrial origins, it comes as no surprise. Look, I don't know how to tell you this, Frankie, but they're not actually made by aliens. Websites in my trading model contain compelling evidence to the contrary, Sean. The truth is out there. Great. But let's do some truth-telling of our own and hear what Alienware is offering the folks at home. Alienware has been a part of my professional life for a while now. From the games you play to what you do for work. That's very hard. Using Alienware, you get a performance that is very, very difficult to match. It doesn't have just the kind of like generic gamer look to it. Literally everything I do is powered by Alienware, and it just makes me so happy. Don't miss your shot at Alienware giveaway goodness. Scan that code now. I mean, Frankie, can you believe this? We got an Alienware M18 laptop with an Intel Core i9 processor for the fine price point of $3. Скануйте, скоріш. Enough to get anyone's blood pumping. Знаю, що там, але скануйте. I'm a network of predictive algorithms and generative software. I am fundamentally incapable of belief. Look, I understand. I also don't have blood. But Would you like me to procure blood, Sean? God, no! Absolutely not. Anything but that. Let's move on to literally anything else. So, what's next? Awkward. Let's have a look at Оце вже цікаво. DLC for Vampire Survivors. Ще одне доповнення, правда, але Vampire Survivors. Походу, третє доповнення. What if we gave it a spin? Нічого нового я не бачу. Хіба це нова локація? Ну окей, добре.
щось. Ну цього я не бачив. Буде ще на Xbox і на Xbox Series X та S. Коротше, про обнову. Обнова. О, Baldur's Gate. Все добре. Вони, походу, найцікавіше під кінець вирішили залишити. Tank kind of vibe and wait, Frank, can you generate like an awesome character art for me in like a D&D style? Чому це таке популярне? Блін, подивись моє відео. Я для кого відео робив? Яке так і називається, в чому секрет успіху в Empire Survivors. Карпентер, подивись. This was generated in seconds, while a professional artist's work would take hours, if not days. Yes, that is true. It's hard to tell this wasn't the work of a trained professional, but do you have any professional artist work, you know, just to like compare? I do. Thanks to the YouTube animators extraordinaire at Mashed. Here's an original animation for Larian's Baldur's Gate 3. My fellow adventurers, the road to Baldur's Gate has been long. We have fought cultists of a strange new god, battled packs of fearsome gnolls, and Просто анімація за мотивами Baldur's Gate. Today we faced our greatest foe yet. He was just so strong. And I think his blood was acid? I'm not sure how that even works, like anatomically. Tomorrow, we find higher ground, then rain down upon him with 100 arrows. No, first I will incapacitate him with a fit of hideous laughter. Then we will fill his bog with grease and set it on fire. And if he attempts to escape the blaze, fear not. Baldur's Gate, до речі, це ж гра заснована за всесвітом Dungeons and Even Dragons. Lae'zel's puns are more amusing. Among Githyanki, I am considered extremely humorous. Enough! We must defeat this foe. Somewhere within these twisted swamps dwells a hag who possesses a potent potion, an elixir that could grant us the ability to converse with the creature. Для нас. However, attaining it will necessitate a trade. Give me his spleen. Steel your nerves, friends. I will now attempt to reason with the creature. Most mighty beast, though you defeated us once, we have returned to seek your guidance. Impart your knowledge upon us, and teach us the source of your power. It's here. Frog. Oh, I didn't know you speak frog. Gosh, I'm so sorry about yesterday. I'm so embarrassed. You know, ever since the hag turned me into a frog, I've been down in the dust. Блін, жабку шкода. Так. Cities are incredibly hard to make in RPGs because you have to make sure that every single nook and cranny has something to do. You have to make sure that it's different. So you have to be incredibly creative. Given that the name of the game is Baldur's Gate, the city was really going to be the thing that people were going to be talking about. The city of Baldur's Gate is seamless, which it originally wasn't. You only can judge the game when you have all the components together. And if the mix doesn't work, we start over. At some point, he said, like, can't we just connect everything? And that was a very interesting day. One of the things that's done is it's brought a level of believability and immersion and also complexity that wouldn't have been there otherwise. Now it was this seamless, giant organism, and it really, really felt good. It's being able to look out of a window and see down the city slope, so you're seeing down toward the docks, and you're like, one of my teammates might be down there. They might be running around down there. We worked on it as a painting almost. You start with a sketch, a very basic line, and then you just start adding layers and layers. We can put lots more of the city onto the screen than they could in 1998. So we can do something that is more immersive, richer, has more texture to it. It feels like you are walking around a place where there are lots and lots of people living their actual lives. You have crowds that are walking around, can talk to pretty much anybody, and they react to every single thing. It's very alive in that sense. Every person that you meet in Baldur's Gate
has got a story to them. All the things that you have done up to the city really matter. You can really feel the conclusion of everything just gathering there. We actually build anticipation through all these characters that you've met, through all these situations that you've been through. All the stories that you have been following, all the decisions that you've been making, they all come to fruition in that lower city. And the great thing is, if you so choose, you can be another bad thing that's happening to the city. You can arrive and be like, this place is on fire, and then you can throw petrol all over it. During production, we felt like the city was our destination. We spent, I think, 3 times, 4 times as much effort on the city than we originally planned. But the result, the feeling of walking in there is just fantastic. You have this constant jostling of things that are very much of the real world, and then you can indulge in the completely fantastical. And then when you walk into the city, the noise of everybody talking to each other, the knowledge that everywhere you look, you can go there and you can do something, the knowledge that you can fly through it, it's great. So the thing that I was the most afraid of when we started making this game turned out to be the thing that I'm the most proud of. Окей. Baldur's Gate ок. Larian Studios breaks the classic RPG series out of a 2-decade retirement when Baldur's Gate 3 finally releases on August 31st. Up next, we're forging ahead with more fantasy as flame-headed fighters face ferocious foes in a co-op action roguelike. After all, what's a roguelike without an onslaught of algorithmic terrors? I feel like there's a lot of that going on around here lately. Anyways, here's the latest trailer. Трансляція йде, а то щось вона в мене самого не грузиться. Так. Це схоже на Бастіон гру. Ну, прикольно. Це ніби прикольно. Драйвово, але, блін... Ember Knights. О, ні, це ж світова прем'єра. Чого, знову чогось про космос, блять? Знову якогось міста-будівника. Ну, схоже, я вгадав. What? Ну, майже вгадав. Чи не майже? А, ну... What? У мене теж відчуття, що зараз 2010. Would you like the endless loop of terror, death, repeat in the upcoming stealth extraction horror, Macabre? In Macabre, you and your friends will team up to confront interdimensional terrors, venturing deep into unstable time risk tasked with uncovering the source of terrifying anomalies. A great way to enjoy the outdoors. Built in Unreal 5, this exclusive debut will be out later this year in early access. Бля, знову. You seriously don't have any signal. Not even one bar, there's nothing. I can't get in. Stealth Extraction Horror. Ну добре, щось нове. Відносно. Have you ever heard a bear sound like that before?
never seen a bear before. You guys look lost. Come on. You'll freeze to death out here. I suppose you're Macabre. Here, take this. I call it the atomic space shifter. If anything goes wrong, not that it will, I can pull you back out. A lot of folks have come up here looking for answers. It's weird. It's like time runs differently here. Guys, I think I found something. We gotta find the others, dude. Ой. Реально хоррор. Хоррор так хоррор. Хоррор. А боба, блін. Ой. Ні, ну окей, добре. Щось не про космос, не місто-будівельник. Haha! I can't believe it worked! This is it. This is the key to... Ah, you're alive. Ready to go back in? Макабр. Макабре. World premiere. Космос. Знову блядський космос. We were wrong. Thousands of us answered the call, rallying to save those we can. Every one of our ships a ray of hope. Captain, it is up to you to find us a new home, so we can plant the future seeds of humankind. Copy. Flying course now. Sector locked in. Блять. Заради рофлу варто буде порахувати, скільки ігор про космос, блять, було за цю презентацію анонсовано. Теж зараз майже засинаю. Earthless. Звісно, що ми геймплей не дізнаємось, але ок. As great as Earthless looks, it makes you wonder, how are we in the real world gonna fare when our big, beautiful sun enters its twilight years? Me, I'm optimistic. Who knows what we'll achieve by then? Every billionaire-funded space rocket that detonates moments after takeoff is one more step on the winding road of progress. Up next, tie on those togas and make merry with fine wine as all roads lead to this newest city builder. Here's a first look at Nova Roma. Блять. Please, no. Please. No. Знову, блять, містобудування, так? Блять.
Спиздець якийсь. Ні, це гра видає гарчання. Тому що їх теж замахало, що вони містобудівники. Блять, знову. Окей. Epic Survival Strategy Game. Окей. The Great War is over. All we want is to return home. Ashborn Games, THQ Nordic. To the newborn Czechoslovakia we fought for. Brothers and sisters. Бля, ну, типу... Всі ці військові ну, типу, навіть реал-тайм стратегії, особливо засновані на реальних подіях, блять. Щось якось не хочеться. Знаючи, в якому світі ти живеш. От хрін його знає, чи Company of Heroes, чи... Навряд. Outnumbered by enemies, we fight to make our way. Surrounded by wilderness, we manage in order ну, to от, survive. я ж про те. This is our last chance. Our last train home. Will you lead us? Last train home. Ок. Pairing squad tactics with historic inspiration, Last Train Home is based on real events in the aftermath Блін, ну of вона World War I. красива, конечно, ця However, чувіха. historians continue to uncover Я records от на неї describing більше train залипаю. passengers traveling homewards, some dating as recently as 2023. Зачіска дивна, блін, Whether але any вона train home красива. is truly the last remains the subject of academic debate. History is clear on one thing though. Puppets can't be trusted. As proof, watch as Sesame Street meets survival horror in My Friendly Neighborhood. Hey Gordon, it's Kyle. I know we're dropping this on you last minute, but we need you to head Бля, down то to ви the знущаєтесь. studio lot. The antenna activated itself last Тут night. буде щось Started невоксельне, broadcasting that блядь. old puppet show over the news. You need to turn that thing off. You gotta get this done, man. Щось не а-ля Біошок. Щось не а-ля горорний Біошок. Фух, капець. Raise the curtain. Bring up the lights. The neighborhood is coming to town. Hey, stay back! Найс, горор з мапетами. Ми про це мріяли. Точніше, з вулицею Сезам, блять. Вони реально як ці з вулиці Сезам нахуй виглядають. I think I ended early. Can we go back to the beginning? A sprint victory and points up for grabs right here. У мене вже емоцій нема навіть реагувати на щось інше.
Фух. They can't afford to sit back and relax now. Формула 1 чи що? Oh, and that's a crash. I push now, next one push now. And McLaren with a great overtake. Stay right here, because we're just getting started. Очікування завищені, та можливо. Менеджер. А, класно, це типу F1 менеджер. Формула 1 менеджер. Are we like doing numbers? We're attracting considerable viewership, Sean. However, I've identified a simple programming adjustment to target underrepresented segments of our audience demographic. Shall I execute it? Well, hell yeah, let's do it. Ah, cornering the О, VTuber market. нарешті. Smart, very smart. Just not really sure this is my vibe, but since we're on a time crunch, let's see what's Нарешті next for нормальний Subnautica ведучий. Likes in Space with a trailer for Breath Edge 2. Та-та-та, світова прем'єра. No way. Невже знову ми досліджуємо планету? Капець. Ще одна гра схожа на No Man's Sky і Starfield. Ок. О, містер Крок, привіт, що не спиш? Так, планета в космосі. Зараз відчуваю, що знову буде боляче. Ну, графічний стиль прикольний, але це все одно знову ще один закос на Animal Crossing. О, ні, я помилявся. Це навіть щось з елементами JRPG. Не те, щоб я оце буду грати, але... Ну, прикольно. Так, заготуюсь останній в середу. За вірну відповідь. Man, there are so many great video games in this year's show. Frank AI, what do we know about sand? Sand is a fine granular substance composed of mineral particles. It is finer than gravel, but coarser than silt. Yes. But it's also a brand new survival game set in an alternate history where Austro-Hungarian soldiers smuggle space salvage across alien deserts. I don't understand that sentence. Would you like to hear more about sand types? Oh, no need. I'm about to know plenty. Let's take a look at sand. Зараз буде світова прем'єра піску. Proudly made in Ukraine? Добре. Це ми дивимось. Як сам? Та нормально. Таке весь у справах.
Вау. Вау. Ви чули? Українською мовою. 5 хвилин до прибуття. Ого. Завітайте в Лазуровий порт. У нас найкращі пляжі, готелі та ресторани. Файно. Замовлю собі багатського м'яса та пива. А ви Капець. що, хлопці? Ну, раз ми ліпші, то попали себе шампанським і морським оленем. А ти ж, Петро? А я, як завжди, маленьку бану ще хочу. Йой, то ж ресторан, а не корчма. Може ресторан бути найліпшим, ніж у бану ще немає. Що ти кушкірися? Капець. Ого. Це ми чекаємо. Вау, ще музику ви послухайте. Охуєти. Я в шоці. Це вартувало очікувань. Це реально вартувало очікувань. Додавайте до вішлісту, коротше, блядь. Додавайте. Send. We have reached the end of this year's show, and we're saving something very exciting for the end. Dune Awakening, the survival MMO adaptation of the classic sci-fi series. Frank AI, what have you got for us for the big finale? If you like, I could fill the room with sand. That's a little literal, don't you think? But what if we had, like, costumes? Oh, Dune's got some really cool costumes. We have the still suits, the royal garments. Oh my god, I could dress up maybe as like a giant sandworm. It will require 3 million teraflops of Це було, processing блін, power to епічно. render Я you досі as в a шоці, не sandworm. знаю, що сказати. I mean, don't worry about it. We can skip the costuming. It's just something that like Frankie and I used to do. Like, not you, like the real Frankie with the fun hair who's not a computer. Oh, man, there was this one year where she was a shark. And then, and she was like a mech pilot, and I had a spaceship. And there was this other time with togas, and I had this really nice robe. Anyways, just forget it. I'm living in the past. I shouldn't even miss this stuff. I mean, we're adults, right? Frankie Ward? Do you still want to do the costumes bit, Sean? I want to do the dress a bit so bad. I'm Тепер sorry. прийшла I tried справжня to Френк. fire everyone and make money with computers. Shut up and put the costume on. Frankie, would you do the honors? Gladly. Here is an exclusive interview with the team making a survival MMO that's more Блін, треба буде подивитися. with spice По and скрінам, що там за Dune сенд. Awakening. Фанком HQ. Осло, Норвей. Та нічого. Send is a West Open World PvPvA. My name's Joel Bylos. I'm the creative director on Dune Ну Awakening. окей, типу So Dune космос, Awakening is a планети, але, open блін, world, ну, massively типу, multiplayer з українцями. game. It is a game where players З are українським invited to колоритом explore це the того world of вартує. Dune. They involve themselves in politics, they involve themselves in intrigue, they involve themselves in combat, they have Та, to доброї survive ночі. on Я the теж в most шоці, dangerous блін. planet in the universe. And through this experience they come to know the factions in the world and the universe. So when Dune Awakening begins, Co-op. you are a castaway on the planet in the deep desert, and all you have is a knife that you've made out of scrap metal. Ну, You need to creep into enemy camps коротше, and там knife them player in the back and versus steal the player world nest versus essence. By the end of environment. the game, perhaps you're running a guild. You have a fleet of vehicles, ornithopters flying in formation, sandbikes cruising across the Та, desert тим часом beneath them, показують tanks kicking up a cloud of dust survival as you по drive Дюні, to a по spice Дюні, glow in the distance якщо комусь цікаво. in order to harvest with your guild. And you see in the distance another guild coming towards you, and just as you clash, you hear the rumble of a sandworm coming. That's combat in Dune Awakening. My name is Viljar Sommerbach. I'm the game director on Dune Awakening. You start out in the desert, surviving, clinging to life,
and in the end, you might become someone like the Baron Harkonnen, and then you try to cling to power. Arrakis is the most dangerous planet in the universe. Surviving on Arrakis means that you need to prepare for sandstorms, you need to find water, it's a constant threat against survival. The sandworm, every time you try to cross the desert, the sandworm will come. You will sometimes outrun it, sometimes you may not. Dune Awakening is built upon a foundation of 5 pillars. Survival, which is obviously everything you'd expect to see in a survival game. It's water discipline, it's the surviving the sandstorms that sweep across Arrakis. Then we have politics and intrigue, which speaks to the faction gameplay of the game. It's about, siding with one of the factions, thinking about how they work together, perhaps assassinating members of the other factions. Then there's infinite exploration. Infinite exploration, which is one of the things I'm most excited about, is how the world changes over time. We have a concept called a Coriolis storm, and when it sweeps across the landscape, the sands shift, revealing new points of interest, hiding others, making the game renewed every week. Then we have combined arms. Combined arms is our combination of vehicles, melee combat, range combat, and abilities all working together to create a seamless sandbox combat experience. And finally, we have expression and customization, which is really more than just talking about like the visual expression and customization, which of course we have armor sets and clothing and a robust character creation. But in addition to that, it's really about play the way you want to play. Do you want to be a trader? You can do that. Do you want to be a fighter? Of course you can do that. Дохуя професій, все таке. Maybe that's the game. Закінчуйте. All of these things built into these pillars. So the journey of the player, we've divided that into 4 parts. We think of У them нього as на survive, футболці protect, Metal Hellsinger. expand, Анто, по-моєму, та ж control. сама студія. The survive part means that you're up against the planet itself and you're clinging on to life. In the protect phase, you've gathered some stuff, you might have a та, це base, типу мимо. but you also want to make Це sure that survival. nobody else comes to take it away from you, so you try to build defenses and make sure that your base is in the clear. Then, in the expand phase, you lift your gaze and you look around and you see that others have stuff as well, and you might want to take their stuff. Then, in the control phase, you may find yourself being a part of a guild or even the leader of a guild. Then, the goal is to control the flow of spice on Arrakis. However, you're never safe. There's always someone lurking around the corner. Can you really trust your second in command? So the goal of the control phase is that you are clinging to control. Whenever you get into combat in the desert of Arrakis, try to get it over with quickly, because not only are you fighting human combatants, but the planet Arrakis itself is the greatest protagonist there is. Хрін його знає, до котрої ця презентація. Якщо до 3-ї ночі, то я мінус. Завтра вставати так рано. And what a lesson for me, honestly. AI excels at plenty, but only an absolute doofus would think it can replace the human touch. I mean, you'd have to be an irredeemable bozo, like a real human dumpster to pull that. So that's the end of Frank AI? You are getting the band back together? I mean, yeah, if we get another show next year, then yeah, you betcha. If? Well, Dakota, the guy's pretty smart. I mean, I think he's actually the CEO now of PC Gamer and all subsidiary publications and IPs. I think he's got some really great ideas, but he also caddies for some very influential people on the golf course. Life comes at you fast, I guess. Either way, see you next year. Bye-bye. Ну все, це вже кінець. Bye. Bye. Зіхати почав. Camera speed. Так, це вже закінчення. Я думаю, більше нічого цікавого не буде. Всім дякую за увагу, дякую, що посиділи зі мною. Всім було весело, ми побачили цікаві анонси і все таке інше. Сподіваюсь, вам теж було весело. Я зараз трошки заморений, тому не дуже багато енергії і веселощів у цьому самому. Всім добраніч, мирного неба і діточок, як на небі.